ліворуч у команди OG. Подивимося, подивимося. Знову таки, вони відкривали рано цього Shadowfiend'а, не лишали ніяких ластпіків для свого керрі, тому були впевнені в ньому, чом би ні. Ну і знову повторюю, лінія виглядає дуже сильно. Цей рейнджовий кор з потужним прокастом і Clockwork, мілішна п'ятірка, сильна достатньо. Він залюбки, я думаю, що можна буде порозмінюватися, спробувати вбивати. Ну от, якщо не буде, коли вони отримують треті рівні кіли, от на тому лайні, де паляниця поставила Clockwork'а Shadowfiend'а, у мене питання будуть. Чому, як, де чому? Ваша мана, та, чому? Ну так, і тут ще ж варто це все усвідомлювати, зважаючи на те, що в команді є Мірана. Тобто, так, це Мірана саппорт, але і все, що потрібно, натиснути одну кнопку у файті, і у вас всі скейляться просто, ну, в мільйон разів. І як би там не було, ну, у тебе просто там ВСФ на, не знаю, там, на 13-15 хвилині, та, може бути під 250 демеджа з руки. І ти такий приходиш на умовному бетрайдері, хочеш дати в нього ласо, а поки ти до нього дійшов, тебе все обличчя зникло. Ти такий, а, це ось так працює, дякую, я, ну, дякую, я подякував, як то кажуть. От, аби не розгублювалися ці Shadowfiend'и, бо той, про якого казали, хто ж це грав, боже. Ну, от хтось з верхньої сітки, коротше, грав. Там Shadowfiend так само з Easy Lane збирається в демедж з руки. Він не може зрозуміти, що йому кастувати спели, чи йому бігати, чи йому бити з руки. І ти такий, ну вже зупинися, натисни БКБ мом. Ніхто до тебе не підійде. Він відходить за кущик, починає кастувати щось там, залітає в нього якась сітка чи якийсь стан. Він відходить далі, потім знову ультимативна. І, боже, і руками жодної тички, хоча весь білд на те, щоб бити з руки, і ти таки не розумієш, куди, на що взагалі. Ну, от. Ну, я думаю, що фрік, він же Йовай, просто буде лупити зрученьки так, як Shadowfiend з першої позиції має робити. Ну, 23 Savage дуже непогано виступив, насправді, краще, ніж очікувалося на інтернешнлі 23 Savage. Я здивований був взагалі тими результатами. Ще й в чаті потоксичив, там, що там Tip Me Again, оці всі прикольчики, де він на морфі, врешті-решт, виграв серію. Ну, це, насправді, досягнення. З ким вони грали тоді? BB, здається, ні? Ну, чи BB, чи... Ну, коротше, з кимось грали, от таким... Таким от рівня, насправді, рівня Аврори. Отака команда була. Ну, подивимось, як буде розкриватися він тут. Тому що, ну, якщо так подивитися на OG, начебто вони не дуже сильно змінили гравців. Та? У нас тільки дві ролі змінилося. Але це дві ключові ролі, і вони, мені здається, дуже багато можуть важити для самої команди, для того, як в них будується гра, тому що та ми прекрасно розуміємо, та, що Найн переможе Цінта, що в принципі він непогано вміє виконувати. Але знову ж таки, це різні плейстайли, різні майндсети. Ти повинен підлаштовуватися якось під команду, команда під тебе. І це те, чим потрібно першу нього зараз користуватися, тому що вони мають набагато більший от саме досвід гри разом. І я думаю, на ось таких мовах вони можуть якось спробувати переїжджати. Тобто десь краща командна взаємодія, злагодженість. І не знаю, мені здається, тут прямо от мідгейм дуже кайфовий для них, тому що в тебе є суперактивний пак, в тебе є суперактивні саппорти, плюс пангольєр, який просто підключається, будь-який файт, де він тут може дуже багато приколів натворити. Ну так, передбачити, яким буде файт, дуже легко, насправді. Там ульт Shadowfiend'а, ульт пака плюс ульт Shadowfiend'а, в тебе вже файт сформований, все. Далі вже ви що завгодно можете робити, ви просто дуже класну дрімкоїл, під який ти всіх виганяєш, і вони всі отримують стани. Ну це ж ідеально. Демедж залітає по всіх, фір накладається на всіх, стан долучається туди. Ну, це просто файт мрії потенційно. Що наробили? Ой-ой-ой, природа страждає. Природа Доти 2. Нічого, вона тут нормальна екологія, вона швидко відновлюється. Поки починаю досить непогано. Єдине, що ось, напевно, хочеться трішки краще становище там внизу для пангольєра. Але я думаю, з часом там він зможе своє піднабрати, батюк тут за рахунок спельчиків зможе спокійненько собі розмінюватися. Я не знаю, що тут загальному повинні зробити першен UA OG, тому що, ну, начебто сетапі непоганий, та, там от десь сповільнює себе, десь там можна закрити в спрути, тудим-сюдим.
Але ну, в тебе Мірана на ліпі виходить, в тебе Пангольєр може шелдкрашем ще настакати собі щит пожити, може просто на першому вийти, і в цілому все непогано. Ну так, так, ти спроти тільки за рахунок демеджу можеш використовувати, а так загалом тікають. Ну в цілому от ліпи, отакі, знаєш, з ліпами питання, хто на Мірані зараз багато грає, я думаю, що от змінився майндсет, коли стало два ліпи замість трьох, ти ну не очікує. Буває таке, що ти просто не очікуєш, наскільки мало цих двох ліпів. Що? Цікаво, Найн вирішив зіграти. Чисто стрибнув на ніче, і, щоб просто виграти час і забрати руну водички. Опа, а тут ось пішла розбалка по Вісперу. І це ось, будь ласка, ферстблад для Фріка. Yeah, навіть без третього, навіть так, просто так. От батарейками дістатися, дати прокаст. Ну вони його розминали вже разочок, там, щоправда, зумів він вийти. Цього разу бачимо, що ресурсів вже було не надто достатньо. Ну, це от єдиний мінус, що там можна пробувати виходити з цих когів, та, за рахунок Firefly, за рахунок Тімберчейна. Але там, здається, воно все одно ж тебе буде збивати. Ти б'єшся, так. Б'єшся. Тут навіть за рахунок Тімберчейна ти не вийдеш, бо тебе Клокверк з батарейками не випустить. Тут основна зброя — це Клокверк з батарейками, який тебе замикає. Він не дає змогу нормально летіти. Там десь об коги вдарився, там Клок тобі обірвав анімацію Тімберчейна. Віспер не буде тікати. Ну і зараз перевага в один рівень ще є у Клокверка. Я чекаю кіл насправді. От єдине, що на тій лінії буде дуже висока нестача мани. Опа! На 23 севеджа забирають. Прекрасно. Кур'єра свого паралельно втратив Йовай. Він же фрік. Ну, але це не страшно. Не критично, так. Дійсно. Так. Все контрольовано. Це контрольований байт був на кур'єра. Щоб забрати знизу. Так. О, там, ну, в топі кажуть, о, тут кур'єр, вбиваємо кур'єра, там Севедж відволікається в той момент, там десь вже ТП-шечку хотів кастувати, щоб кур'єрчика забрати, а тут хопа йому по голові накидали. Це логічно. Так, це... Молодці, оджі, гарний склад зібрали. Красунчики. Друзі, нагадую вам, що дивимося цю трансляцію та загалом весь турнір за підтримки офіційного спонсора GGBet. Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені колективи. Це правда. В міді пак своє забирає. Ну, проти Ріки нелегко стояти. Ріки отак от один на один з кількістю... ХП регену, який є в цього персонажа, з його міцністю, він машина, безумовно. Ну от Віспер, ну як йому тікати звідси? Ну, поки тікає. Але там далі за ним іде флаг, а тут уже Фернанс підключається, є стріла, гарна, забирають, і Арі дуже боляче. Там є, щоправда, 10 стіків, ще гранатка. І Арі виходить звідси. Але знову вбивають Віспера, і мені здається, це досить таки ключові зараз вбивства відбуваються, тому що вам важливо не дати йому ранньої гарної гри. Так, Тімбер все одно буде набирати своє з часом. Але, ну, ви дуже багато отримуєте за рахунок цього. І тим паче, ну, Тімбер, напевно, зараз один із найщільніших героїв OG. Якщо помирає ось так він, будь-хто інший, це взагалі не є проблемою для першнього. Ну, це правда. Соло-таргет страждає неймовірно. Ну, от основна задача — це от просто Клокверку дістатися до персонажа. Навіть без ультимативної, просто зайти. А далі все Мірана робить, все Шадоуфінд робить. Ну, це я відійду з так, ну не помри. Ну все одно доходить сюди флаг. Ой-ой-ой-ой-ой. Ідеально, два героя. Та влуч койлом, будь ласочка, ювай. Два койла просто були в молоко. І тут вже приходить Сем, намагається Фріка забрати. Той на розвороті хоче хоч щось понакидувати, але Арі виживає. Ну а от ювай відправляється до таверни. Ну щось трошечки не розібрався з керуванням, тому що два койли полетіли просто в молоко. Керрі не вміють койлувати. Це, от мені здається, думка, яку треба розповсюджувати часто. Зміда? Так, люди знають, як ну, коли там, робити да. Все на тоненького. Я не пригадую сильних розкойловщиків саме з Ізі Лейну. Вони розуміють, як і демедж ну, зрученький, не... коли мом, коли БКБ натиснути. Там просто інший майндсет у тебе, ну, ти ж зовсім інакше мислиш. Так, тут себе мають забирати, цього разу вже все нормально, підключається Ніч, знову на Віспера атака, Віспер тут не виживе ніяким чином. Реабілітують трішечки Сефа після невдалого попереднього моменту. І тут вже паралельно напад на Севеджа, Севеджу боляче, стріла, намагається кинути Фернанс, але там гарно крутив своїм кріпом Севедж і не вдається забрати, але мінус телепорт. Можна зараз кайфово тут постояти. Хочеться включитися, безумовно, Рікі. Але Рікі до появи Diffusal Blade, ну він на руну хоче зараз, але він таке враження, що він же ж сюди не встигає. Фернанд забирає, в нього є ліпа, тому я не думаю, що тут Найн щось-небудь йому зробить. Просто витрачає безглуздо час. Фулового так, неможливо. Не
щоб забрати. Немає сповільнення. От без діфузів ріки. Я пригадую, я якось грав з одним професійним гравцем, не буду нікнейм називати. Він. А натякнеш? Ні. Він просто дуже гарний мідлей. Професійний мідлей зі Східної Європи. Ну, типу, з регіону, в яких варилися всі команди, на яких ми зростали. І він просто грав в мідлейні, а я грав на керрі. І неважливо, як я грав на керрі, він грав в мідлейні. ММР сам себе робив. Насправді. Ми недовго пограли, бо система так на ріки нападають. Ріки забирають 4 герої і вежу можна. Абсолютно. Так, система доти така, що якщо вона розуміє, що твій скіл набагато більший, ніж у ці там 3,5-4 тисячі ММР, вона тобі просто насипає там по сотці за кожен матч. Ну та, смурфпул. Так, і у вас дуже швидко розривається дистанція між вами. От. Але, тим не менш, от якийсь досвід я отримав, я просто пригадую, коли я грав на ріки, там постійно була інфа, що ти. До появи діфузів я тебе не хочу бачити взагалі. Тебе не має бути ніде, поки ти не качаєш свої діфуза. І потім це ще не факт, що ти будеш потрібен. Ні, ти, ну, може, не будеш потрібен, але врешті-решт просто мова йде про те, що ти, ну, ти просто, ну, ніхто без цих діфузів на ріки. Так, вони є. Юзлес абсолютно. Ну, нічого ти не зробиш. Файт не сетапиш нормально, від тебе тікають. Так, демедж там якийсь видаєш, але його недостатньо. Це одноразові демедж. Тому дійсно і тут Nine, я думаю, що от, виключно з появою Diffusion Blade ми зможемо якусь ефективність від нього бачити. Так, але до цього ще досить таки далеко. Тут зараз напад знову на Віспера планується. Пішли батарейки, підходить Юбай, тут вже і Батюк котиться, але вже він не потрібен. А от Севеджа, якщо її ще підчепити, буде дуже гарно. Севедж, там збити телепортик має бути ще чим, але ні, вирішили відмовитися від цієї ідеї, занадто близько до Т1. Та і тут вже підходить Бетрайдер, власне кажучи, зараз його бачить і побачить Найна, тому найбільш раціональним рішенням буде просто зараз звідси звалити і кудись сховатись. Хочуть через Бетрайдера напасти, ну у Бетрайдера досі ультимативної немає. Як він допоможе? Ріккі просто ну, допоміг, до речі, Ріккі загинути. Ну так, нормально. Просто розвернувся, пішов. Не нафідив. Отака допомога від Бетрайдера не нафідив. Та, Ріккі губиться. Губиться дуже сильно і нестача нетворсу, вона якраз от і тягне за собою. А йому нема чого робити. Він в міді не може стояти, йому зняли вежу. Тобто, якщо він виходить трішки далі, ніж до межі річки, ну йому глина. Ліс качати він не може. А ну, сайди зайняті. От що, чим зайнятися зараз тепер на цьому герої? Оце от проблема, яка, мені здається, потрібно на неї зважати постійно. Тут стріла не надто вдало залітає, але Арі має все одно забирати. А ось, якщо ми пригадаємо, здається, ж був лайн якраз таки Ріккі Фака на інті. Був. І так, тут Мірану розмінює все ж таки Віспер. І далі атака начебто за Флако. Хочеться, Флако боляче. Та, Віспер тут 2 кіла для себе знаходить на рівному місці. Гарно себе бустить за рахунок цього. Не змогли першню я вийти звідси. Так ось. Була ж лінія, і там Ріккі саме лайн виніс просто в салат. Це гладіатори ж грали, це якраз Квін грав на Ріккі. Так, так, так. Це вірно. Ну, але потім, ну, все одно він не зміг себе знайти. Так і тут Найн перегравав на саме отак на кріпах, на нетворці з мідлейну, і тут Найн перегравав. Ріккі соло один на один дуже сильний лейн. Це факт. Це є просто факт. Статовий, сильний, гарний персонаж. Забирають, Сєба. Так, Рошан пішов, пашає! Що за тварюка на Рошані? Так, ну тут помирає у нас Фрік, і Батюк намагається вийти, але тут Ферранс разом з Флако. Як же ж боляче від Віспера, який сюди закочується. Дуже багато демеджу той завдає, але підключається Ніч, є Дрімкоїл по двом героям, вже мінус Найн, мінус Віспер. Севедж намагається вилетіти, але є батарейка, яка просто збиває йому телепорт. І мають його тут теж залишати. 4-1. Найсбайт на СФ вийшов. Так СФ би і не мав гинути насправді. Ну, Рошан, там... фул тварюка. Я не знаю, за кого взагалі, чого, ну, чому, що не так з цим Рошаном. Ну, можливо, це превентивний захист від нього, тому що він розуміє, що незабаром йому прийдуть давати по шапці. Треба одразу розвертатися зараз і ти вбивати Рошана. Це взагалі чхати на все, он, я не знаю, всі по орбов цей, не Corrosion, а... Боже, як вона, червоно по Bloodstone купили і пішли пити його. Чисто на мінус армор і забрати клятого Рошана. Помститися за Shadowfiend'а. Ну, SF багато не втратив навіть в тому моменті. Бачимо, що у Shadowfiend'а все дуже добре. У нього перший нетворс 6,5.
От я не бачу, що там Dragonlance він собі. Ну, скоріш за все, Dragonlance, я думаю, доносить. Та має бути я так. Я бачу, в нього Блейд один куплений, далі ніби Яша. Ну, я думаю, що то Блейд на Dragonlance, потім вже буде Яша. Має бути так, начебто. Севич тим часом, так, а що в нього тут? Я так розумію, він рецепт просто придбав перед смертю, щоб гроші не втратити. Так, так, так. Залишається йому там не дуже далеко до появи Мелшторма, але це все ще тільки Мелшторм. 5 тисяч на цій 13-й хвилині виглядають абсолютно нереспектабельними, особливо зважаючи на те, що це Фуріон. Як ми пам'ятаємо, Фуріон він хто? Правильно, по фарму чемпіон. Поки важко для OG. Тут ще один напад планується зі сторони Passion UA. Ну, виглядає цей рецепт на артефакт, який він навіть зараз не збирає, дуже печально насправді. Є таке. Наскільки панічка його захопила. Ну, вилетів Віспер, проліз крізь коги. Ох, ну майже, майже. Долетіла стріла, я думаю, якби влучила, вони пішли б туди, тому що тут же й батюк крутився. Кіл забрали, це от якраз дає змогу в тавер так само дібрати собі Passion UA. Тавер, ну, Віспер в соло його ніяк не задефає. Я думаю, що навіть Денай неможливий тут проти того демеджа, який вже є Шадуфінда з рученьки. Так, тут Себ хоче зараз на руну вийти, спробувати викрасти. І цілком ймовірно, що йому вдасться, тому що поки ніхто зі сторони темряви сюди не рухається. Пангольєр теж начебто не спрямований. І може бути дві руни для OG. Це хоча б якийсь приємний такий, ну, типу, заохочувальний приз на цей момент для них. Себ знайшов свою команду. Робозаври? Так само, як в мене. Ні, в цілому я маю на увазі, що знайшов, де пограти в доту. Просто стоїть АФК, класно, Віспер там щось вигадує, щось там крутиться, мутиться, Севеджа взяли, багато ММРу. Давай, я на дереві постою поміж дерев. Так мені здається, ну, ти береш дерево, це основний твій геймплей. Ну так, ти ходиш по деревах, іноді виходиш, даєш тичку, даєш ліану, забрав пачку. І назад йдеш в дерева. Ідеальне життя — це коли в тебе, безумовно, є цей хаммер. Ну, то вже заможне життя, я б сказав би. Це якщо багато пачок отак забрав. І ще легше їх забрати. Починаєш пушити? Ну все, треба ультувати, забирати Віспера. Віспера просто не можна випускати її. Та не випустять. Тут пак підключається, в нього ще там руна магії є, і Трімкойл одразу по арі. Його теж звідси намагатимуться не випускати. Та підключається батюк. І все. У G не тут, просто антитут, насправді. Ця команда, от я дивлюся на всі дії, я дивлюся на цей драфт, я дивлюся на цього незрозумілого насправді Рікі. От він на 15-й хвилині з мідлейну отримав нарешті бажані Diffusal Blade. Ми подивимося, в що це обернеться. Якщо не буде з них зроблено на початку кілів, то це ще віддетерміновує дуже сильно його Аганім, там Мантастайл, залежить від того, що він буде збирати. Ну, я думаю, що Аганім просто зараз піде збирати. Буде залізати в Тімберсоу і намагатися разом із ним щось робити. Чи там в Бетрайдера стрибати і разом із ним Аганімом демедж вносити, бо по факту та цей Найнсет просто... Та питання в тому, чи цього вистачить, тому що, ну, 7 тисяч летять вже. Це 16-та хвилина. Точно це величезна сума. Я як гравець на Рікі скажу, точно не вистачить. Ну, от, цього не вистачить. Так. Навіть якщо там, я не знаю, Віспер буде фул розказ давати, це не факт, що ви б'єте героїв. Так, опція зараз найна, ну, наскільки треба буде корисним. Ну, вона за рахунок чого, не знаю. Ну, хіба що от якісь соло-таргети, щоб просто ти розпочинав цю бійку. Так, він Мантастайл далі піде. Ну, треба цей Мантастайл, тому що ти граєш проти пака, це завжди Сайленс. І це от... змога хоча б з неба з себе знімати. Просто в ідеальному житті, мені здається, у нього міг би бути Аганім і потім Дісперсер, який так само тебе рятує, так само тобі личить, там так само багато агіли, воно все в твій демедж перетворюється, все класно. І Мантастайл може б, якщо б вони керили цю гру, якщо б вони йшли попереду, от вони б 7к вигравали, ми б це побачили. От він нападає на Тімбер біля дерев, багато демеджу дуже вносить. Але він сам за це помре. І це взагалі не те, чого ти хочеш. Віспер залітає сюди. Чи можна щось по Вісперу запропонувати? Ну, напевно, що ні. Бо занадто далеко UI. Тут навіть те, що є руна пришвидшення у нічі, вона нічим не допоможе. І навіть на Найн забрав кіл. Mm-hmm. Просто Тімберу дісталося вбивство. То він там десь позаду 6 тисяч нетворс проти майже 9 від пака. Жахлива гра для Рікі. І зараз десь сидить Вітя Гатханд і такий, я казав, не герой.
А я просто, розумієш, я 5 матчів поспіль просто пікав Рікі, щоб йому скидати скрін, як там перемога, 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 перемога. Один раз на жетонах, ну, наступна гра, мені не міг пікнути Рікі, і дякувати Богу, мій керрі пікнув Рікі, і ми так само виграли. Як, а він такий, це не герой. З моменту, коли дости лишаються на території, ти не можеш грати, і там, типу, пацюча дота не працює. Mm-hmm. Я кажу, Віктор, ну як, ну, 5 поспіль, ну про що мова взагалі, в сенсі не герой. Він такий, ні-ні-ні, буде 9, поговоримо. Ну і на 6-му матчі стрік був зірваний. Обірвано. Так, ну я не знаю, як треба 9 поспіль виграти на Рікі, ну наскільки треба грати. Гарно. Наскільки або на якому рейтингу треба грати. Ну чи так навіть, так. Та все одно мені здається, ну на 1000 відправ людину, 9 з 9 на Рікі виграти, ну не факт, що буде. Ну це так. Це так. Так, нарешті ОУЧ відмикають собі тут шлях по нижній лінії, забирають вежу. Але знову першні ЮА хочуть чавити їх по мапі, знову смоук. Питання в тому, чи вдасться зараз кого-небудь знайти, тому що начебто як в спину планують виходити, і можливо там, якщо вдасться провести вдалий файт, одразу там забрати Рушана якогось. Так, і тут БКБ до Тімбера летить, але той побачив, що тут щось діло пахне смаженим, та просто відводить звідси. І полетіли першою всією командою забирати Рошана в топі ще. 3 хвилини часу є, буде достатньо. А в цей момент Наві по КСу програють першу мапу гранд-фіналу. Вже програли? Угу, першу забрали G2. А з яким рахунком? А я не знаю, от тільки-тільки побачив, що заставка наша. Скільки? 13-9. 13-9. Mm. Ну, вони там сильно поступалися, потім камбекнули. Окей, ну це best of 5. Щось, я сподіваюся, що ми ще встигнемо подивитися. Я теж дуже сподіваюся на це. Одну-дві мапи. Так, чекай, тут пак в сайленсі, є форсик. Все, пак вийшов спокійно собі. Подбав тут сам про себе ніч, придбав собі форстап. Тому навіть якщо там в моменті з'явиться якийсь шард від Ріки, це не буде панацеєю для того, аби ловити героїв. А як зараз захищатися OG? От є питання. Є Blacking Bar, звісно, у Віспера. Це добре. Це дає йому там теоретично 0,25 секунди пожити в файті. Що далі? Не знаю, окрім Віспера, хто взагалі може грати в доту. Ну, 23 Savage, можливо. Просто вигравати час, поки розкачається 23 Savage. Ну, я чи думаємо ми, що він з руки переб'є Shadowfiend? Я не вірю в це. Неможливо в це повірити. Чи є взагалі якась перева над Shadowfiend у Nature's Profit? Знаєш, там рейндж атаки, наприклад, чи ще щось. Ні, Shadowfiend з Dragonlance і от оцим Grow Wall він дістає і перебиває так само Furiona. Чи не забуваємо про прокаст Shadowfiend ефективний достатньо. Коротше, не знаю, опцій у 23 Savage не так багато. Сплітити можливо. Можливо дійсно грати по мапі, чисто в макрогру. Це ж те, чим славився завжди Фуріон. Та типу так, але з іншого боку ти граєш проти Пака, ти граєш проти Мірани з Пангольєром. Такі герої, які досить таки швиденько можуть там... Тут щось... Ні, ну не ніжками бігати. Прилетів, забрав пачку і телепорт в інший лайн чи в ліс. Хіба що так. Ну, це єдиний варіант. Дійсно, а торгувати обличчям тобі не дадуть, це правда по лінії. Так, Віспера чіпляють, але там є БКБ знову ж таки. Прилітає сюди Сеп, Віспер, БКБ. Пішов на розвороті пробивати Батюка, але демеджа немає. Там десь паралельно Найн забрав Фернанса. Ага, це тут в беклайні події всі відбуваються. Розкручується Батюк, мінус Найн має бути. Там просто шматки якісь відриває СФ вже. Я не знаю, насправді. Рікі завжди був класним контрпіком проти Мірани. Mm-hmm. Але от це мідовий Рікі проти саппорт Мірани. Ось вам і контрпікнули жорстко. Так, він знову помирає в розмін саппорта. Тобто ми знову бачимо ось цю ситуацію, коли ну насправді так бути не має. І він досі не може реабілітуватися. Друзі, тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені колективи разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Почнемо, їй тут забирають вежу в мідлейні, тір 2 тавер свою задефали. Нічі перемістився сюди, скоро буде в нього паразма, як ми бачимо вже в артефактах. Не блінка, форстав, ну граючи проти Ріки, все логічно.
не став і одне, і інше збирати, вирішив просто виходити далі в демедж. Я думаю, що тут дійсно статовість у вигляді аганіму, просто паразма плюс аганім, Shadowfiend, у вас буде от поза очі демеджу, щоб перебити всіх суперників. Я думаю, там паразма аганім, там просто гравці вийдуть з лобі одразу. Так, так, і Shadowfiend там десь ультує, чи пару тичок накидає. Все це ж, як ти вірно зазначив, підкріплюється ультимативною Мірани. Будь-який масфайт. Пак, це вже давно не про прокаст. Ілюзорі Орб це дуже класно, але в лейтгеймі пак зрученькість стільки вам навалить. Навіть якщо буде писатися магічний демедж, майте на увазі, що це він з руки вас б'є. Ну, безумовно. Так, тут Віспера, замикають, є ПКП. Знову, ну, випити ПКП зараз буде непогано. Є, він намагається зараз забрати Флако, проте я не думаю, що йому це вдасться, тому що тут підходить Фернанс. Ну і Віспер насправді, напевно, награвся, так, розриває Койл, але ніхто його звідси вже не випустить. Я навіть не намагався ТП кастувати, він таки впевнений, йшов, хотів забрати Флако. Міг би натиснути БКБ ТП аут зробити. І дивись, і насправді, що та зараз стягнулося три героя на цього Віспера. Тобто, лишився один Есеф і один Пангольєр. Так, в Есефа, звісно, є там іще і Гіда, але Оджи навіть не намагалися нічого зробити, будучи в більшості біля свого хайграунду. Вони слоти Есефа побачили, вони такі. Ну, на 23-й ми не знаємо, що з цим робити. Так. Ой, Паразма після цього кілу з'являється у пака. Так само, да. Пашин Вєй. Ну, на цій мапі дійсно на голову вище свого суперника виглядають. Як напасти на Фріка? По-перше, Гіда. По-друге, навіть якщо ти його укоріниш, він же за три тички з момом дерево навпіл перепили. Йому ж взагалі чхати буде на цього Себастіна. Ну, там він його не побачить. Там же і кріти ще з'являються. Ну, от у нього вже є Крісталіс. Згодом буде Дедлос. Так, ну і дивишся на цього Фуріона. Там один Глібнір разом із Драгонленсом. Абсолютно не дає надії. Тут Віспера знову чіпляють, БКБ немає, але йому вдається, до речі, вийти через Тімберчейн. Дивишся на цього Фуріона і питання одразу, на що ви пікнули п'ятірку Фуру? Хто так грає взагалі? Що це за мета? Ну, відійшли вже від цього. Опа, ось і Фуріон. А ось і цей товариш, про якого ми згадували. Ну, от подивимось. Ну, його просто два героя збривають, а МСФ навіть підійти не встиг. Він такий, та типу, якось впадло насправді там якісь фарстафи тиснути. Заб'єте, заб'єте, не заб'єте, ну, ще я підійду там якось Койл один дам, де він складеться, в принципі, на опіл. Так, і Рікі тут зрозумів, що Манта це, звісно, прикольно, але без БКБ грати йому взагалі тут не буде ніякого сенсу. Як із БКБ. Як із... Боже, нещасний Найн. Людина її до над головою піднімала. Ну, багато хто її піднімав і що далі. І де вони зараз? Ну, Найн тут. Ну, Найн тут, так. Цікаво, 33-й покличе його назад, свою команду. А у нього буде якась? Ну, він же ж там, здається, лівнув з ліквідів саме, ну, з думкою про те, щоб створити свою команду під тегом Тундри, типу, навколо себе зібрати, кого він хоче. Та. Там щось таке я чув. Зрозумів, я не знав, де він там знайде собі пристанище. Так, починає падати хата. Фрік просто стоїть, рейдклік натискає, в принципі, нормально вдається. Батюк покотився. Поки що не вдається нікого нормально підчепити, Себ стоїть в кущах, ось тільки зараз бачить Віспера, але занадто глибоко. Напевно, треба підійти. Там, ну, насправді не так далеко залишається до Рошана, якщо буде невеликий таймер. Можна, я думаю, зараз просто затиснути опонента і дочекатися вже з Гідою, там, зі стягом спокійно підійматись на хайграунд. Так, отже, хочуть скористатися цим моментом, виходять в смоках. Ну, прикольно, але там все, що витратили, це один Rolling Thunder. Що будемо робити? Беті хоче зі спини напасти, відстрибують всі. Так, а вони ж зараз всі їх побачать, своїм віжем будуть пешен грати. Ну, подиви, ну, вони ж просто їх читають, як книжку відкриту, як біблію, просто вже в сотий раз тут чіпляють Есефа, Есефу боляче. Фрік, треба зараз якось пожити, ультимейт кастує, але дуже боляче йому, і Фрік, ні, він досі живий, тільки, ну, зараз помирає, не вдається, поки нікого за очі забрати, тільки зараз падає Віспер, Найн, боляче, Найн має гинути, так, розмін пішов по Флаку теж, але Себастіна звідси не відпускатимуть, це буде 3 в 2,
І ще, можливо, пробуватимуть когось щіпляти? Ні, Арі вийшов далеко і Savage вже на своєму хайграунді. А я вірно зрозумів, Shadowfiend грає без БКБ? Так, так. Я навіть в голові таке не міг уявити. А я теж... Типу... Ну, не поважав суперника, я думаю, що наступним слотом одразу має з'явитися тепер БКБ. Ну, просто така фул неповага. Бо ліворуч, якщо подивитися, там стільки всього тобі небезпечного від героїв може залетіти. Саме без БКБ от дуже важко грати. Ну так, тут проти Ласо воно не допоможе і проти Трента саме, але... Тімбера, Тімбер 0 демеджу в БКБ. Так, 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 але якщо от саме в цьому файті він би натиснув Blinking Bar після Ласо, я думаю, він ще нормально б там пожив би і ульт дав би, і потім ще побив. Ну, загальному, все було б класно. Так, дає час в тебе насправді і до Ласо видати. Там Арі не ідеально залітав туди. Так, просто ну, ти не витрачав би взагалі ХП. Погоня за Арі, нарешті його заколупали. Дві хвилини ще до Рошана, дуже довго чекати. Сподіваюсь, цей час просто буде витрачений на те, щоб забрати останню зовні вежу. Пежен її по нижній лінії можуть піти. Ну, але ж вони не знають про таймер на Рошана, вони вирішили просто грати під потенційну появу. Поява буде, але дуже нескоро. Опа! Привіт! Геп, привіт! Секунда до БКП, він вистрибує, але ну, його таке враження, що не відпустять звідси. Та, тут... Бувайте здорові! Рішити брові. Який шок. Просто пак з гемом бігає, вбиває ріки в БКБ. Віктор Волков, якщо ти це дивишся, я тебе прошу. Це не є прикладом того, що ти декларуєш. Це, ну, не так працює насправді. І Найн тобі скаже, що не такий був план. І не так взагалі треба зіграти. Ну, ні, ну чекаю. Ну, от стосовно останнього тезиса, так всі скажуть, в принципі, команди, які програють, ну, в нас не такий був план, там, ні, ну, 0-20 викотитися. Добре, Найн скаже, що це взагалі повна рвань. Це навіть не просто не такий план, це просто сталося абсолютне дно стосовно того, що хотіли зробити. Експектейшн і реаліті взагалі не зустрілися в жодній точці. Та, але тут відбулося, знаєш, це wake up to reality. Mm. Як то кажуть. Пак, який з гемом бігає. Просто душить ріки по мапі. Це прикол. Ну, в їх голові це мало працювати навпаки. Рікі бігає по мапі і душить пака, який нічого не може йому зробити. А тут... Сам пак ще. Ой, Боже. З додатковою шкодою як від нього, так і по ньому. Але яка різниця, якщо тебе не б'ють, якщо від тебе просто бігає Рікі? Ну, ти дивишся на це? Там Фернан з 16-го рівня, в нього Blinking Bar, в нього там, я думаю, зараз з'явиться ще якийсь теж там Атос Глєбнєр, можливо. Ну, і ти прекрасно розумієш, яким чином от драфт праворуч вийде в лейтгейм. Тобто, ну, там... Якщо це яким, я не знаю, в якомусь магічному світі відбудеться. А, там, ну, просто тона шкоди. Ти дивишся ліворуч? Ну, типу, ок, наче й норм, а наче там і одна кнопка натиснеться, всі помруть. Ну, тут просто 34 тисячі зараз збалансуємо в інший бік. Знаєш, щоб 17к перевага була у OG. Ну, і тоді б все працювало. Працювало прекрасно. І бігав би Ріки з 4 слотами. Застрибував би в аганімі в когось героя з башером і просто всі з Дейдалусом якимсь, і з Дейдалусом, і всі просто розвалювалися. А він в Тімбері, він навіть нічого не треба натискати. Але в тебе 11 тисяч, ти просто мяу-мяу-мяу, ко-ко-ко. І от нічого зробити не спроможний. Ой-ой-ой! Shadowfiend ще й під Соларом. А це без ультимірани ще, якщо вони просто отак його забирають. Ну, там кріти по тисячі прокають. Ну, ти уявляєш, що там буде, ну, от коли натиснеться цей Solar Flare? Та-та, розумію. Та навіть просто Shadowfiend під Solar'ом. А зараз без Solar'у взагалі ніхто не грає майже. У Dota аганім нам показують. Оу, Флако! Просто п'ятизірковий залітає зараз в Віспера, ну, але далі БКБ депаут збити поки немає чим. Та... Ніше ще без 25-го рівня, от коли він буде, там вже піде зовсім інша мова. Так, Себ, жертва, жертва. І нормально, живемо поки. Ух-ух. На тоненького ну, там прям, так. Можна було б трошечки і тактичного фіду влаштувати. Арі зараз опис свого шарту читає, такий, як я маю це використати? Кого я там руками буду, що там накидати на палми? Ні, ну це об'єктивно найбезкорисніший шарт, який міг би випасти для OG. Прям, мені здається, це взагалі найбезкорисніший шарт, який є у грі.
Можливо, навіть. Раніше на саппорт Мірані оце виглядало, це незрозуміло абсолютно. В тебе і так три ліпи, додається четвертий, на що я буду ліпатися. Я взагалі тут заради ультимативної своєї і не віз дати всім. Зараз ні, на Мірані шарт от просто must have, тому що ну два маловато, два ліпа, три прям кайф. Ну так, та ще й ти ж можеш там саме траєкторію вибирати, воно прикольно можна робити. Так, так, ти фактично можеш як стрибати, так і просто на місці бафати себе цими ліпами. Ну, це скірі позиції, дійсно. Обов'язкова річ, абсолютно. Так, Фуріон з Блекінгбаром має бути в нього незабаром і Кірас. Ну як незабаром, йому ще там, дай Боже, треба десь 1500 золота взяти. Нічого ти з цим не зробиш. Схоже, що час настав йти на хайграунд. Є гідно на руках. Ну так, але от тут проблема в тому, що те, про що ти говорив, що намагається Фуріон пограти в сплітпуш доту, постійно відтягує там одну лінію, його звідти виганяють, він перемикається на іншу. Треба якось дві лінії підігнати під хайграунд, там ось внизу ще вежу забрати, і потім, я думаю, можна буде якось і постукати Т3. Ну, хоча вони вже це робили, там і на міді половина вежі впала, і на топі половини вежі нема. Так, десь залетів у нас Клокверк по Севеджу, Севеджа хочеться залишити тут. Арі стрибає на СФ, але йому байдуже, в нього їх їде, в нього Блекінг Бар має бути начебто як... Так, перекладає, ось зараз він його, але там просто Арі загинув, Шадовфін падає тільки зараз. А як файтитись далі? Що робити? Мінус ультимейт Трента, і тут вже батюк котиться, просто буде відзонювати всіх і вся. Ну, Шадофінда, дякую до Богу, вже є БКБ. А нічого не витратили, подивись. Вони не натисли абсолютно нічого, окрім хукшота і Ролін Тандера. Там ультимейт Мірани є, ультимейт Сефа є, і Дрімкойл не ставився. Ну так, заходити на хайграунд достатньо логічно буде. Тут і Сеф з Блекінгбаром під ультом Мірани. Залюбки. Ну, Клокверк вже в нього є хокшот, він вже готовий вриватися. Я себе поки просто з ілюзіями розпушує. Тір-3 вежу. Ну, так, тут нормально він такий розпушує. Там від третього Трента взагалі немає жодної користі. Рікі, от я просто думаю, що нещастя таких Рікі ще полягає в тому, що цей герой не спроможний фармити взагалі. Якщо в тебе немає аганіму, ти не можеш... Ой-ой-ой, як мало хітпоінтів, Шадоуфінда, БКБ вимушений натиснути, відійшов назад, ультанув, щоб дати позицію. Налякав Віспера, Віспера зможе доїсти, Віспера не відпускають на фонтан. Ні-ні-ні-ні, там вже просто... БКБ щось... Ой-ой-ой-ой! Севеж був тільки що Кірі. Ну там Мірана просто розстріляла половину команди. Вона стояла на місці, рейд клікала, і там герої зникали. Спорт Мірана на секундочку. Це саппорт. Ну так, а ліворуч хто саппорти? Фуріон і Рікі. Ну, два саппорти. Складається таке враження. Так, і Рікі ж не може фармити взагалі. Ну ти не можеш в ліс піти, тому що тобі треба руками по одному колупати крипів. Ну, він грає з цією гранню, яка там дає... Ой. Яка дає йому, типу, нормальну змогу плюс-мінус третього качатися в лісі. Але, ну це теж таке. Все ще не качаєшся. Все ще не качаєшся, так. Та, береш будь-якого іншого героя, він все одно збирає фарм швидше. Без аганіму ти не можеш качати ліс на Рікі абсолютно. Ну, точніше, можеш, але це як, ну, на як на будь-якому персонажі на третьому рівні ти пішов в ліс. Отак от Рікі себе може і на 15-му поводити. Просто ручками по одному тикати. Так, тут Арі має зараз загинути просто ось так безконтактно, через заганім від пака, і це мега кріпий. Я не знаю, насправді, на що Оджи зараз сподівається, якийсь last chance fight? Ні, Арі просто друкує GG, і це 1-0, PassionUA виходять переможцями у цій карті, ну але далі треба забирати ще й другу на таких само впевнених мувах. Якщо буде так само впевнено пікатися Рікі в мідлейн, я думаю, сенсі, я хотів 4 в рейсбенда, у мене всього 3 слота активних. Натисніть паузу. Знову ця дота, знову бета, знову вона не працює. Що відбувається? Просто жах якийсь. Як грати в цю гру, я не розумію. Чому мені пропонує Дісперсер, що це за маячня взагалі? Тобто Деліні, зупинися. Досить, не треба мені цих збірок. Ой. Так. А, Тімбер метовий класний від Батюка. Інвокер так само, якщо вміє грати людина. Ну, ми подивимося, що він там вміє. Врешті-решт, дійсно, досвід має бути на цьому персонажі. Вон у нього платиновий. Здається, це платина, так? Так.
На інвокері. Ну, щось там, значить, так, як мінімум ігор 250 має на ньому. Так, тут ведмедик пішов на розвідку, показав вже герою. О, а він задинають руну. Не задинають руну. Він забере руну. Забере, забере. Забере руну. Він забере просто. Та що її динають? Та я забувся, що не можна забирати руни. Я чомусь цей момент так собі в голові не... Що він буде бігти, потім, блін, канеться. Так. Ну, типу, йому ж взагалі байдуже, він такий... Чи може заберуть все таке? Ну, якщо й заберуть, слухай, вони витрачають купу часу на це. Ну, добре, забирають, але це 300 для себе. Пішки. І вже на себе попінгували. Ну, добре, це ресурси, це пенсія, як це називається. Це непогано, насправді. Дійсно, це непогано. Єдине, що вони пачку кріпів провтикають, але за ведмеді дійсно багато дають. Ну, більше дають, ніж навіть за повну пачку кріпів. Ну, так. Причому на будь-якому рівні, якщо що. Так, тому... На тобі фласка. Майже розбив фласку тільки що. На інші. Так, ну... Лондрої, так ми бачимо, спокійно зараз через цю грань може і сам добивати без ведмедика, тому що ти більшість там артефактів тримаєш саме в собі. Допори до часу. Тобто ти зовсім інакше граєш, ніж ми звикли до того. Тут флако чіпляють. Це, до речі, може бути вбивство. Ай-яй-яй, хотів красиво зробити флако, але не вдається, віддає тебе для віспера. Ну, поки що фрік тут нічим особливо допомогти не може в цій ситуації. Ну, нафідило на старті, дійсно. Ведмедом нагодували, по-перше, по-друге, ФБ віддали. Перевага невеличка, вона присутня в моджі. І в мідлейні бачимо, що Фуріон прям починає домінувати на старті. Ну, за рахунок того, про що ми говорили, стосовно цього кріпа, який тебе б'є, інвокер не може без великого левела, якоюсь великою шкодою похизуватися, тому от поки перекеєсив. Так, але це питання часу, мені здається, тому що там з'являється третій, четвертий рівень на інвокері, там досить сильно ти таки себе бустиш, що по шкоді, що по проспамці там спелів і так далі. Єдине, що контестити рейнджів для цього потрібно, тому що ось так давати торнадо, це, звісно, прикольно, але коли Найн буде щоразу динаєте, така собі історія. Ой, Найн намагається. Ну, втратив майже всю ману. Насправді то. Так, ну і ніч починає камбек. Так, тут гарно. Дійсно, ресурси з Найна трохи вибив. Так, він не стільки манозалежний, цей персонаж. Фуріон, бо основа ну, все-таки чому, вручення. До речі? Мені здається, саме з міда він досить таки залежний, тому що десь там не буде якоїсь мани на телепорт, тут Севедж боляче, в нього хоч і палиться настакана, але битися той не може і помирає. 23 Севедж, дефолтний. Нормально. Класичний 23 Севедж. Севедж момент, як то кажуть. Неможливо взагалі, от щоб 23 Севедж не став 23 Саваге. Саваге. Майже постійно, майже в кожній грі. Так, а Сеп помирає зараз, якщо що. Якщо він не забирає лотос, він помирає. Ой. Ну, все, тебе. Я не знаю, що нога хотіла. Я теж. Просто АФК вже стала, це коли руки прибирають. Отак Рамзеси отак грають, всілякі. От. На думі просто, особливо, так. Так. Спочатку карти. Прибрав руки від клавіатури і все, це смерть. Так, Найн повертається на лінію, робив телепорт на базу, я так розумію, щоб відрефілити трошечки ресурси, бо інвокер тут гарно зайнявся із цим. От по кріпам трошки треба ще покращити становище нічі, і буде прям дуже гарно, тому що зараз там 27-15-2, відривання невелике, але воно досить таки неприємне. От мені здається, що варто зараз завжди тримати в голові, що ви грали проти Керрі Фуріона, він особливо та нікуди не долучається, він собі стоїть там, довбить одну лінію, в нього все нормально, все прекрасно. А от з міда він може десь там і прилетіти на якусь халяву, ну тут на це потрібно буде зважати. Фуріон поставив кріпа, щоб бачити вихід з верхньої лінії, він побачив Фернанса. А я думаю, він застакати взагалі хотів. Можливо. Ну, одне іншому не заважало. Ну, в принципі, так. Він побачив Enchantress. Це от за рахунок цього вижив. Насправді, вихід би в мідлейн був геть назайм. Оп. Просто, щоб змінити баланс. Саваге! Палицю відкидає, але вона не настакана, і Севеджа будуть сідати. Занадто багато шкоди, ще трішки що-небудь. Не було, так? Вітерцю. Не було. Оцього совуха. Так, а вітерець же ж маленького. Хіба? Так.
Ні, у того торнадо, у цього вітерець, який підтягує ближче. А, підтягує, а він же його використав. Використав, так, окей. Так. Ну, я ж кажу, що десь там в кулдауні був, скоріш за все, чи мани не було вже. Просто, щоб на останніх хітпоінтах вбити. Ну, фласкою відновлюю собі хітпоінти, як ми бачимо, Севедж. Та, друзі, ну а ми тим часом спостерігаємо за цими кваліфікаціями разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Тримайте свою лінію та оболівайте за улюблені колективи. Так, ну, щось начебто та на папері це мало працювати так, що Monkey King має нормально постояти в Тімбера. Зараз ми бачимо, що не зовсім це так працює, хоч у них там і плюс-мінус рівний кріпстат. Але саме ситуація на лінії занадто різниця між ними. Так, тут Себа. Спроба зараз загнати, є Каменюка об голову, але підключається якраз такий Севедж. Спробують забрати Фернанса. Ну, вилетіти йому звідси не дадуть, і ще й сюди Найн прилітає. Такий просто, щоб там якоїсь XP забрати зайвий. Так, ну і Севедж повертатиметься назад на лінію. Окей, окей. Так, Monkey King зрозумів, в чому. А проблемка тут. Він, здається, теж собі придбав краплі, якщо я правильно побачив. А що МК краплі дають? Ну, проти Тімбера. А там же все у нього pure damage. Кожен спел у Тімбера. Воно, здається, там зараз якось ж так працює, ще трошки security. А, ну, я не пам'ятаю. Просто я пам'ятаю точно, от у Бейна, наприклад, все було pure damage, як і в Тімбера. І краплі вони просто не прокали раніше. Не знаю, як зараз. Воно там блокує саме магічну шкоду, яка в тебе заходить. А от мені здається, pure damage я не певен. Воно чисто не поставило. Це, до речі, цікаво. Тому що мені здавалося, що воно має так працювати, але от ти кажеш, ну, я щось почав сумніватися. Я точно пам'ятаю, як проти Бейна, коли б мета була Бейна, а у нього... А ні, він без крапель. Да, у нього брейнсап, якраз який в тебе спамиться, він чистий демедж. Ти купляєш краплі, а пофіг що, вони просто не прокають. Такий, ну нічого, в мене... Мана реген за те є. Ну так, да, нуль скільки-то там мана регену. Тому так, я думаю, що проти Тімбера аналогічна історія. Якщо Тімберу нічого не змінювало, але якщо вірно пам'ятаю, нічого не змінювало. Ну, в нього там, в нього все там чисте. Я просто ось ще пам'ятаю, що зараз там, коли додали ось саме ці бар'єри, саме механіку, то там воно почало трошки інакше працювати, що в тебе іноді, коли залітає чистий демедж, то ти ж можеш його там засейвити через магічний бар'єр, через фізичний бар'єр, тобто воно там якось частково зменшується. Може. Так, тут, до речі, атака на Батюка, його забирають, підключається... Три герої зі сторони OG, чи навіть чотири, тому що Фуріон там також був. Ну, поки першим Нюа не вдається так от заволодіти ініціативою на ранній стадії, як це було на попередній карті. Проте там щось ось тисяча переваги є, в макаки ситуація не найліпша. І Лундруїд просто не сяє поки що. Я бачу, що у Віспера все добре на Магнусі. Він дійсно достойно простояв цю лінію проти Лундруїда. Ну, згодом все одно буде дуже важко Магнусу грати. Лундруїд банально зжерти його може. І на слотах, на оцих трьох бажаних слотах, які в Лундруїда з'являються, навіть на двох, там, Дісперсер плюс Глейбнер, це вже дуже болюча історія так для Магнуса. Так, але тут теж потрібно, мені здається, зважати на ось ці комбінації, які є в OG, тому що там РП підвести. Тут атака зараз на Арі, Сеп також підходить, залишаються обидвоє без мани. Фернансу боляче, Фернанс намагається добрати героя, проте прилітає Найн, який розміняє це все. Ну, вежу задефають, розмінялися з саппортами, тому в цілому, так, не те, щоб погано, але й не те, щоб дуже добре. Так, у ЛД скоро, ну, не дуже скоро, але і не дуже довго, я думаю, чекати до появи першого слота на фарм блискавок. Там десь 1000-1500 залишилося до Мейлстрому. Ну, і нижню лінію досі не втратили, вежа стоїть. Тут та сама історія у 23 Севеджа. Тавер ніхто взагалі не пушив. Ой-ой-ой-ой, там щось боляче, Тімбер по ньому проїжджається. Monkey King проти Тімбера загалом таке, знаєш, звучить. На дерево не хочеться лізти. Тобі взагалі нікуди Тімбером не хочеться лізти, здається, проти нього. Кудись подалі хіба.
це найбільш раціонально. Так, стягується Флако разом із Алдена в верхню лінію, відкрити вежу. Можливо, тут зараз ще й кіл якийсь знайти для себе, але Савич глибоко пішов грати. Вежу забирають і полетять ще й свою задефають внизу, тому що там Магнус разом із Худвінг намагається трішки осадити її. Так, опа, атака на себе. Ну, мають забирати. Без мани, без ресурсів тут нічого він не зробить. Кіл для Ніша залишається. Нормально. Гарно зіграно. Все потіпають. Все, що минула гра у нього прекрасно була на тренті, що зараз на цій на сирені. А я не знаю, ну от навіщо просто він підходив. Просто вийшов мідлейн покачатися. Там пішов рунку, забрав на тренті. Ще були якісь позитивні моменти? Та ні, ніби не було, ну у нас вся команда така. Прикольно. У G постійно якась лихоманка у них. То у них склад такий, що просто ти завалюєш. І просто насолоджуєшся, то ти такий, ну, дякую. А коли останній раз цей склад був? Ну, мейджор 2 роки тому, коли вони виграли, коли там Амар, Юрай, там Сєп прийшов ну, так, на заміну, так. Ти такий, оу, це просто шок, як це нічого собі ви граєте. БЗМ. А тепер що ти хочеш? Так, але теж той склад засяяв і, в принципі... Ні, ну тим не менш посміховиськом вони ніколи не були. Ну, так, так. Да, тому там дійсно обережно іноді Юрай грав. Це обережно грає Юрай. Так, бувало таке, але в цілому то просто середній, непоганий середній склад, який відбирався на турніри. Оп, арена, щоб забрати Enchantress. Окей, тут Себ. В нього є ультимативна, він може ще й натиснути. Тут Флако застрибує на Севеджа, тому дуже боляче. Ну ось, власне, і сліп. З чим комбінувати? Ой, як же зараз Віспер може залетіти? Ні. Батюк контролює це, інвокер ще встигає віддати торнадо, Віспер намагається кого-небудь забести, є приголомшення. Треба зараз давати РП, але йому просто не дозволяють цього зробити. Йому просто кажуть, іди звідси, ти. Просто носоріг, йди назад до зоопарку, чому ти взагалі звідти виліз? Він же там став в таку позицію, щоб просто звести 2 героїв на скюрі ну, та, і дати та, РП. Та. І просто ти отримуєш торнадо. Ну, прорахувався, але де? Але де? Ну, напевно, просто треба було давати РП, а потім вести, але ну це вже нюанси. Ну, може, так. Да. Тоді б Марсі не була в РП. Коротше, хотів багато і одразу, і нічого врешті-решт не отримав. Ну, це... О, ще й помре зараз, ні? Ні, добре, виживе. А, це як в цій приказці. За 2 зайцями поженешся, жодного не піймаєш. Ну, тут і так вийшло. Заєць грає в Наві, в принципі. Ага. Може вже і не грає, щоправда, після сьогоднішнього дня. Це для побій приказка. За зайцем поженешся, знову в Наві опинишся. Я не знаю, за ким він гнався, якщо чесно. Я теж не знаю. Ми вчора розвивали тему з Каспером в ефірі, що Пупій просто дуже захотів присісти на зепку в Наві. Він такий, а, ну типу, я отримую ЗП в своїй організації, але ЗП з чужої організації плюс до ЗП він же там співвласник, тобто він там відсотки. Ну так, так. Перемог немає, може, знаєш, вже бракує. Зараз РП непогане по 2 героях, на стака впало цю 23 сервер. Ой, боляче, боляче. Б'є одного, б'є іншого, забирає також Батюка. Ну, вирішують питання з 23 сервером. Він трошечки камбекнув навіть по нетворсу. У нього ситуація була просто жалюгідна, у нього було 4000 на старті цього файту. От зараз бачимо, що Саваге вертається. Ну, Саваге ще далеко до своєї оптимальної форми, як мінімум. Я не кажу до ідеальної. Але він тут блискавки заробив собі. І він починає з емпавером вже качатися. У нього нарешті з'явився слот. Якби не цей файт, я не знаю, коли б у нього з'явився слот, який допоміг би йому камбекати за фарм. Він з блискавками набагато ліпше вже буде. Так, але тут ось майже-майже готовий Глепнір у Фріка. Я думаю, що з появою цього артефакту нам, можливо, можна буде чекати на появу цього героя по файтам. Тут хотів ніж піймати Магнуса, але той встигає на блінку вийти. Треба торнадо мувспіда додати, я думаю. Так. І рути. Коли кидаєш от по всій лінії, щоб грути були. Так, взагалі, хекс. На всю карту, щоб воно вже. Так, плюс хекс, плюс 9 секунд приголомшення. І взагалі трон падає у ворога. Так, і 800 демеджа в секунду за кожну секунду приголомшення. Нормально. Я, в принципі, ну... Ну, і 20 мани, щоб коштувало. Ні, ну чекай, які 20 мани? Ну, ти вже не перегинає. З кулдауном 3. Безкоштовно. З кулдауном 3 секунди. Найс.
Таке подобається. Таке хочу. Ну, одразу на інвокері аж хочеться навчитися грати. Ну там, я думаю, не важко навчитися буде грати на цьому герою. Ну, тобі все, що потрібно буде, та це дві кнопки натискати. Ой, фрік! Боляче! Він навіть не встигає перетворитися на форму, і його просто загризають. Ну так, тут щось занадто боляче по ньому пролетіло, і ультимативна, і зрученьки натикав Найн. А де в цей момент знаходиться Пашньвєй? Що вони роблять? Ну, вони нічого не роблять, вони в лісу б'ють. Але це гарно. А чи є така якась допомога? Допомоги немає тут. Атака тепер вже на самого Флако. Вістер стрибає, але більш нікого тут не вдасться знайти. Гарно, але безглуздо вийшло. Нікого поруч. Ну, він, я думаю, що він колив, що давайте, давайте, давайте. Ну, а як собі відмовити в тому, щоб зрізати дерево з-під манкінгу? Ну, неможливо. Ну, це ж просто, ну це ідеально просто. Ну, це те, заради чого ти взагалі заходиш в гру проти нього. Ну, так. Ну, Тімбер — це такий мікрочіт, щоб це зробити, тому що ти там, ну, куди-небудь кинув, є шанс досить імовірний, що на одному із них він не буде сидіти. А ти на п'ятірці Марсі знімаєш з дерева манкінга. Так, так, це вже MVP, я вважаю. Так, тут... Себе бачить, кудись Флако не туди полетів, але я думаю, що себе мають забрати, хоча зв'язка непогана. Ну ні, тут уже не виживе герой. Так, Бібізяна намагається розкласти арену свою. Бібізяні треба тікати, я думаю, бо зараз знову є шанс отримати на горіхи. Нормально. Що, на розвороті? Віспер іде, бачили Фернанса, арена розкладається, стрибає Флако, але там Віспер просто стрибнув беклайн, побачивши інвокера, і забирають його, забирають Флако, і забиратимуть, напевно, зараз ще й Фернанса. Фрік тут, готовий в разі чого зонити. Щось поки не клеїться взагалі у Passion.ua от файти. Ну, Віспер здорово зіграв, вирішив не витрачати свою основну... здібність на те, щоб забирати сапортів. Те, як він інвокера знайшов і привіз, це прям ідеальний момент. Інвокер відправляється на шосту сходинку по нетворсу. От там нещодавно був Monkey King. У нього було 4, у його найближчого опонента 6 було, і здавалося, що все, ну, гра закінчується потроху. Але знову Віспер дає йому даблкіл зробити. Ідеальний моментик. Зараз Віспер привозить йому інвокера, дає вбити його в арені. Віспер поки прям Ой, боже, які там шматки відвалюються, це просто якийсь жах. І ще палиться по двом, і знову мінус Флако, мінус Ніще, і ну, взагалі немає розуміння, як зараз, ну, Passion.ua проводити файти. Бачив, який, куди 23 Севич стрибав? Так. Через 2 секунди, ну, він стрибав туди. Міскомунікейтед відбувся. Чи нереальні, нереальний дилей. А там ти ж не можеш відмінити. Він, ну, вже натиснув, та... Та ні, ну ти ж можеш просто демедж на цей... Ти ж можеш одразу S-ку натиснути. Ой, повіз знову Віспер! Ще й Фернанса знову чіпляють, ну якийсь чейнфіт зараз починається від Passion.ua. Я не знаю, в чому проблема, тут Віспера, спроба буде зараз забрати, Віспору боляче. Це може бути гарний кіл, потрібно його робити батюку, так воно і трапляється. Флако вже відродився, інвокер також біжить дефати нижню лінію. Ну, добре, дивись, я знайшов оптимізм зараз в цій ситуації, навіть попри те, що летять Passion.ua досить сильно. Інвокера все ще більше нетворса, ніж був Рікімару на минулій карті. При таких умовах. А треба просто, щоб був більше демедж, тоді нетворс тоді виграють. Ну, я чув взагалі та, що, ну, якщо у тебе великий нетворс, то ти виграєш. Але от якщо у нього більше нетворс, ніж Рікі з минулої мапи, я б не сказав, що це великий. Ну, просто, він просто є. Це ще більший, якийсь, та. Якийсь нетворс. Ну, тут не інвокером буде гра насправді виграватися, якщо буде виграватися. У тебе Тімбер і Лондруїд, основні демедж-ділери. Так. Ой! Соло-кіл. Будь ласка, 833 батюку. А тут 276 для Арі. Да, Флаку, п'ятірочку забрали, арену для цього було використано. От пройде зараз там хвилини ще 20, ця Марсі збере собі башер БКБ, вона зламає обличчя кожному. Ну, без жартів. Вона ж просто заб'є людей ногами. А Гнім готовий в Тімбера. Класно, майбутні файти. Велике підсилення. Ну, Тімберові дійсно треба фронтлейнити, це так. Але і Лондруїду треба дістатися якомога швидше дисперсеру. І оце буде прям панацея від тієї самої арени Манкікінга. Там. Ти просто вибігаєш з неї. Це от як
буде як працювало проти... Проти Войдаю з кубічним. З хронокубом цим, так. Це ж просто, ну, посміховисько, а не спел стає, коли в тебе дисперсер з'являється. Ну і зараз майже не грають, бо андроїди без Глейбнеру плюс дисперсеру. Ну, мені просто зараз здається, що це два слота, які занадто багато тобі дають. Типу, Глейбнер — це твій демедж, це твій фарм, це контроль. А дисперсер — це все те саме, просто що іще до... Опа! Збивається телепорт, гарний, коли тут кентавр зайшов. І повертаються трошки пешем. Ось, і дисперсер — це те саме, тільки ще диспел зверху на тебе. Ну, в будь-якій ситуації натискаєш і все. Фіт-фіт і побіг. Ну так, і плюс же того, що ти коли на тімейта натискаєш, ви вдвох отримуєте цей спел. Ну, і тут от якраз ти на ведмедика бахнув і вдвох побігли. Там. Непогано, непогано. Зараз знаходять для себе декілька вдалих моментів в Passion UA. Я хотів сказати, що ось саме дві смерті, які були у Фріка, вони дещо призупинили появу його артефактів, та, тому що ми ось зараз бачимо, що там тільки-тільки буде з'являтися дифуз. Хотілося б, напевно, трошки якось швидше, щоб це все відбувалося, але, можливо, з саме його появою буде простіше грати. Ведмідь взагалі на репорт награв 0-2-0. Так дивишся рахунок у кері 0-2-0. Ти такий, а це мій кері. Ну, зразу, знаєш, там розпальцовку ти починаєш робити по, через меню. Але ж він насправді, ну, свої слоти збирає. Бо Нетворсу не випав нікуди. Не гірше, ніж Манкі Кінг, який б'ється, який Лиз забирає. Ну, а потенціал у ведмідя набагато більше, ніж Манкі Кінга в цьому патчі. Ну, Diffusion Blade вже готовий. Ну все, чекаємо на дисперсер всього-навсього, там скільки треба? Три з копійками тисячі, 3300, здається. 800 і... Ну і 600, рецептом, і 600 500, здається, да. Рецепт, так. Коротше, три з копійками і... Вже у нього ті необхідні три слоти будуть. ПТ, Глейбнер, дисперсер. Там, вечір забрали, відійшли звідси Passion UA, а тут зараз смок на смок може бути, тому що обидві команди вже... готуються до якихось подій. БКБ є у Магнуса. Магнус зараз може гарно побачити, але побачили їх першими. Зараз треба швидко збрити просто героїв, але ні, РП по трьом і просто в арені це все відбувається. Склеюється три герої і тепер четвертий ще в додачі. Севедж, тріпл кіл. Фрік такий каже, я не встигаю за вами зреагувати. Гайс, мені потрібен час, мені потрібно якось зайти до вас з... Ну, щось пробити, а так, ну, я зараз помру, байбек від Enchantress, байбек від Марсі. Ну так, цієї гіда, зараз встане він на Віспора добити якось, він там такий червоненький, такий солоденький. А, полетів імпетус, гарно. Тепер треба щось робити з Севеджем і Найном. Але Фріку дуже боляче, Фрік падає, Фернанс і Флако навряд чи щось тут зроблять, просто помруть після байбек. Як програти гру за один мув? Так. Це просто жесть. Ну, це дефолтний оцей олдскульний мем. Вб'ємо до. Свап тайде, так, кіл до ульти. А тут от давайте Магнуса до РП вб'ємо якомога швидше. Хто б'є його? Його б'є Марсі п'ятірка, а всі до неї біжуть якомога ближче. Ну, можливо, якби був Ландроїд, можливо б це й вдалося. Та можливо, ну, але ж його не було. Так. Тому ти прикол, з тебе Марсі фронтлейнить, а ви... Тільки-тільки не добігайте. До чого ви врешті-решт добігли? Так ще й проблема з тим, що по факту у Passion UA немає нормального контролю. Тобто, ну, Марсі може застрибнути, окей, і далі що? Торнадо? Окей, а бити хто? В торнадо ти не можеш. Тому ось такі нюанси, вони трішки неприємні. Тут зараз Найна можуть підчепити, бачить його інвокер, починає в нього там потрошечку роздавати свої кнопочки, та, ну, в принципі, тут має забирати, що він просто полетить? Та ні, все прораховано. Гарно, гарно. Друзі, ну а ми ж нагадуємо вам, що слідкуємо за цими кваліфікаціями, цим матчем разом із офіційним спонсором трансляції GGBet. Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені колективи. Ну, Торментора бажано забрати зараз. Пашнії бачимо, що їх опоненти так вже зробили. Руна досі лежить. І Фрік забирає навіть... Не думає про тімейтів, тому що дійсно 15 рівень, там таланти треба свої викачувати. Тут великий ведмідь в команді — це от половина успіху. Тому сапорти будуть і будуть. Будуть бафати якраз таки от Йовая і його ведмедика. Це основне, що вам треба. Ну і не підставлятися під арену і ультимативну Магнуса. Це дуже важливо. Ще й не, ну, окей, якщо вас Магнус спіймав десь, увірвався і красунчик. Але якщо ви просто пішки вбігаєте в Магнуса, ну вибачте.
Що це таке взагалі? Так, побачили у нас Марсі, дуже боляче, треба відійти. От як почати? З чого зініціювати? Марсі повинна якось застрибувати, показувати позицію, можливо, інвокер якось забігати. Ну, але це все ж ультраскладно. Ви граєте проти Манкі Кінга, ви граєте проти того самого Магнуса, який як тільки побачить можливість, він нею скористається. Качатися. Просто качатися, качатися і ще раз качатися. До появи БКБ, дисперсерів. Я думаю, що щось от таке треба робити по Шен'юй. І взагалі не лізти. У вас надважкий кор, у якого збирай не хочу. По слотах, і по демоджу, і по всьому. От у вас просто дозбирати той клятий дисперсер, мати змогу тікати з арени, переживати її, і потім вже нормально битися. Тімбер скоро з Шивою буде. Це теж гарна опція проти Манкі Кінга. Тімбер чіпляють, він встигає натиснути на свій гнівний щит до Оркіда. Трішки поживе, але ну, тут його б'ють занадто багато гравців. Вийти йому не доля просто звідси. Так, Блако, телепорт, встигає зробити. Ну, в принципі, решта пешнюї також виходять з цієї ситуації. А себе ведуть ніби безсмертні гравці пешнюї. Так. Тут чіпляють врешті-решт Марсі. Вийде вона, інвокера підчепили на Глібнір. Ну, ніж іначе має ще змогу тут якось побігати, покайтити. Так, він вийде. Ну, а тим часом Breaking News, Наві програють і другу карту у фіналі Counter-Strike. Це вже неприємно. Це вже... Наві вміють камбекати, але ну, в Best of 5 починати з 0-2. Така собі історія, згода. Важка-важка задача. Ну от як, плюс-мінус така сама, як зараз у Фріка. Просто походили, пофідали, повіддавали. Ну знову те саме, так. Знову соло ці муви якісь незрозуміло. Ні, ну тут Фрік у себе під базою качається, це їх просто вже темпом переїжджають, але от, ну, інші моменти. Ну так, до цього. Тімбер на ворожій половині мапи від КС, ви всією командою в арену пішли. О, ну, щасливо залишатися. Ніші. Дякую тобі, Господи, за інвіз. Тут пощастило, що сапорти були далеко. А його зараз знайдуть. Чи він знайде? Чи його знайдуть? Ні, ну добре. Так, полетів Фуріон, є Глебнір, мінус інвокер має бути, форстав, приголомшення, є, але там Севдж вже з БКБ просто починає бити, Ніша намагається якось звідси врятуватися, на вексах тікає, але ні, ще одна. Ще один удар палицею по горбу і, в принципі, до таверни відправляється, там вже і Флако відпочиває, Батюк знову тут кудись втікти намагається. Куди андроїд там летить? Цікаво. Я не знаю. Він там прилетів на трикутник? Так. Навколо нього натовп людей? Ну, тут натовп людей поки що навколо саме трошки іншого героя, але вони незабаром долучаться і туди. Так, тут ось він приходить такий, зараз всіх загризу. Але ну щось я в цьому дуже сумніваюся. Хоча там немає БКБ в Севеджі, це може бути дійсно правдою. Так, забиває Фернанс просто заваги. Арі теж до таверни. Ну і Віспера, треба чіпляти. Блінк, секунда, а там бадіблок. Кріпом. А ні, це кріп, до речі, Enchantress, вона його перепроручила. Фрік дуже гарно зіграв оцим рором. Не дав просто скастувати арену Манкі Кінгу, за рахунок цього вбили його. Ну, трошечки камбекнули, от бачимо. Ну, не трошечки, насправді, 3500 було камбекнуто. Ось, ця опція відкривається, вбити Рошана, поки немає опонентів. Не дуже багато у вас буде часу, тому бажано всім зараз долучитися. Ой. Так, побачили, як заходить Фрік на Рошана, тому що стоїть варт. І Фуріон вже готовий сюди долучатися, чи ні? От я не знаю, буде він без Манкі Кінгу? Ну, ніби ні. Чекає, це другий Рошан? Це... А, так, другий. Забирав же ж Фрік, так, я згадав. Я просто почув, як він речить, у мене щось трошки. Ну так, тому і речить. Так. Нормально. Гарно, Егі забрали з Рошана, бо фактично попередні файти вже натякали про те, що тут 2-0 ніяких бути просто не може. Ну але все ще, 10 тисяч, досить неприємна і досить велика сума. Якось важко, от, знаєш, зібрати цей пазл файту для Passion UA, як його правильно провести, щоб все пішло як треба. Немає того лондроїда, якого всі бояться. Це інший трохи лондроїд. У нього не вдається проводити файти, його в соло знаходять, вбивають.
всім натовпом. Ну, просто треба буде десь знайти нормальну бійку, де Лондруїд не під фокусом, а може просто бігти жерти. Для цього, звісно ж, хотілося б з третьої позиції мати щось, як якийсь масовий стан, кетч, от щось таке. Okay. Що є в Тімбера, ну, він дуже міцна бляшанка. Він великий, так. Да, але контролю ніякого абсолютно Тімбер не дає. Героїв не стопає, не підтягує до тебе. Тому от Лондруїду варто. Ну, хекс, можливо, от, я думаю, в Тімбера може з'явитися. Це може бути, як мінімум, така допоміжна опція. Поки що там Сен-Шен'яша планується. Батюк намагається вийти. Віспер. Віспера, ой. Так, зв'язали ведмедика, зв'язали там батюка, РП пішло по Марсі та інвокеру. Поки що демеджу недостатньо, Марсі можна втратити, але вона досі жива. Віспер тікає в свою арену, сліп. Байбек від Марсі, вона буде повертатися сюди. Себу збивають ТП-шку, себе не відпускатимуть. Ну а решта гравців уже начебто вийшла. Але це знову ж таки байбек. Не знаю насправді, навіщо він тут був. Ну, думали, може будуть файтитися. Насправді може. У вас зараз перевага по... кількості. У вас перевага по тих самих... Навіть не перевага, а просто паритет. Відсутність ультимативних. Бо ультимативні праворуч, вони дійсно неприємні. Дуже неприємні, такі як арена. Арени немає, можна просто йти пушити. Файтити на так, РП немає, та. Не обов'язкову бійку свого опонента. Поставили тотемчик. Та, ну... Хата падає швидко, це Лондруїд, це варто розуміти. Використовується хліб, 17 секунд до появи на СРН, але ну, вона з'явиться, нічого не зміниться, кнопок нема. Найн намагається зіграти в розмін. Підходить до нижньої лінії, починає її гамселити, але тут казарми вже потрошечку падають. Так, застрибнули на Севеджа, неприємно. А тут Віспер збивають непогано його потяг. І в БКБ вбивають, він на тис БКБ, так, його просто забрали, слухай. Так, а чекай, можливо зараз і тут просто закінчиться ось ця історія OG? Було б непогано насправді подивитися на це. Марсі стрибає далі, пробиває Фуріона, Манкі Кінг каштує свою ультимативну. Виходить з арени в Лондруїд, у нього ще є, гіда, не забуває. Вони всіх просто! Мінус Фура, Себастіна, забрати! А в них нема байбеків! В них немає байбеків! Ну тільки у нас арену, от вона на тиста байбек. Та біси з нею, вона Манкі нічого не робить. Без ультимативної, він теж нічого не може зробити. Ну вони вирішили все-таки забирати лайн. Вони можуть дійсно забрати два лайни, нижній неможливо забрати. Ну все, гліфу немає. Може тір 4. А? Трошечки. Ну і... ризикнути. Ну на сталевих. Ні. Не хочуть, не хочуть. Хочуть просто забрати лайн. А Тімбер стрибає далі. Ні. Фрік, бити. Давай. Просто гристи, тому що там з'являються герої, там з'являється РП, неприємно, і вони лінію не забирають, там лінію скіпнули. Давайте кіли робити. А така Віспера загристи Севеджа, інвокеру боляче, інвокера сейвити, якось непогано, інвокер досі живий, а мінус Севедж, просто тотальне знищення відбувається. Як же хочеться кріпів на базі, хоча б одного клятого кріпчика побачити, щоб можна було пушити. Добре, казарму мечників забрали, зараз там лінія піде, нормально. Але до того моменту от у нас Манкі Кінг вже з'явиться. Ну, не змогли закінчити тут і зараз. Але перевернули гру. Повністю. Так. Це фул камбек, якщо так можна сказати. Ну як, точніше, фул... Та фул камбек. Фул оверкамбек. Оверкамбек, та... І трошечки щось там в очі з лицем кудись воно поділося, тому що, ну... Начебто було враження, що якщо вони не будуть робити маячню, отже, не буду робити маячню, оце ага. Я сказав. Так, себе знаходять, себе просто знищать. Якщо б OG не робили маячню, вони б називалися Na'Vi. Ого! Все, я зрозумів, цей потяг вже не зупинити. Відносники, а Na'Vi, основні Na'Vi покинули, так, кваліфікацію? Так. Ага. А Na'Vi Junior зараз б'ються проти Маус. Ну як, я бачу, вони першу виграли, то можливо навіть вже і друга закінчилася. Хотілося б, щоб там 2-0 було, і тут. Дуже хочеться 2-0. Mm-hmm. Ми є дійсно таким. Побачимо. Так, буде прикро, але не дуже прикро. У нас просто на два слоти... Три команди. Буде три команди, дійсно. Тобто одна 100%, а може паляниться там хлопне Сонейко, а Санейко потім ще й відкисне від Na'Vi Junior чи від Пешнів. Я думаю, це цілком імовірно. Ну, без жартів. Зараз там без копіума, без нічого. Я думаю, що це реально імовірно. Можливо. Там величезний досвід, дійсно, у Санейко і будь-якого складу. Не дарма його
основною грозою кваліфікації кличуть. На туліках... Шкода, що далі не йде. На туліках нічого не йде, а от кваліфікації, він такий, ну, це на моєму полі постійно. Да, шкода, що за них нічого не дають, але це вже таке. Кваліфікації та кваліфікації. Ну, диви, Passion UA команду підписали за рахунок кваліфікації. Ну, це плюс, інша плюс історія, так. Плюс зарплатка. Ну. Так що, ну, розумієш, от косвено все одно. Щось ці кваліфікації дають. Я не скажу, що Авулус це, скоріш за все, знаєш, супер якась орга. Mm-hmm. А так на кваліфікаціях посяє в тебе, диви, хтось підписав. Вже що, хоча б яких хлібчик дадуть там вам попити. Булочку з корицею. Так, попити. А виграєте взагалі не просто булочку з корицею, а прям сінабон справжній. Ой. Я б зараз без сінабончик би з кайфом. Always. Магнус в смоку. Фрік ведмідя зупинила, але чхати на ведмідя, у нього лише Power Treats. Він просто що є, що нема. Це відволікаючий маневр. Так, цікаво, як люди переналаштовуються, от хто грає проти ведмідя. Я досі не... Я такий, я коли бачу Самона, я такий, все. Бити. Все, ми програли. Ні, тікати. От, тому спрашую. Не чіпати його, вбити основного. А, ні, основного теж не можемо. І ти, типу, тікаєш від оцього Самона. А Самон, він же, та ніякий він. Ну він зараз пупсовий там. Ну, так, там, великий типу... кріп. Просто потужний кріп з лісу. Багато хп, трошки шкоди от, є. Типу Еншента щось. Ну, так. Ну, типу, от якщо... Пачку еншентів взяли, стакнули, воно кріпає, оце самон. Так, тут два торментора забирають, шард з'являється на цей момент для фріка, що він там йому дає. Апгрейд це вечерора. Оце дуже важливо, basic dispel. Тобто ти рориш де завгодно і з кайфом бігаєш. Тебе і дисперсер є тепер, і рор дає dispel. Угу. Так, ну і що, під Рошана стакаються у нас OG зараз. 16 секунд основного таймеру, там вже 10 залишається. З кожною секундою все менше, як то кажуть. Ну, я думаю, що Passion UA також будуть зараз потрошечку рухатися в тому напрямку. А, це ж він зараз тягне, у нього ще оцей фетч, що він тягне як в ласо в корінні за собою може. А, це ж в них окремі шарди? Ого. Угу. Ну я, типу, я просто не взагалі не гравець на друїді. Ну от взагалі, навіть без бажання. Оп, РП по твом, погано. Можна втратити інвокера, там ще є рефрешер, але нічі намагається пийти під БКБ, але його просто пробивають зрученьки. Ну тут гарно зіграли OG, вчасно перемкнулися на іншу сторону мапи, де знайшли гравців, і реалізували РП. Ну. Час буде, коли з'явиться інвокер, поки не буде РП у суперника. Цікаво, як скористаються цим Passion UA. Чи зможуть вони файт провести. А там рефрешер просто ж. А, вже рефрешер. Так. Він там в нього був ще в минулому файті на хайграунді, коли він починався, але він там, я так зрозумів, не встигнув його натиснути. Ну, можливо, там він там БКБ натиси і загинув. Оооо, собаки! Сюди! Просто знищити РП є по трьом, але який в тому сенс, у тебе немає героя, який буде бити. І Віспер просто тікає, прилітає сюди Найн, але Найна можна просто тут залишити. Він БКБ натискає, намагається тікати. Є сліп, добре. Це відвертає увагу поки що від свого мідера. Але далі батьок вже сам пішов за себе, каже, сорі, Любчику, я тебе звідси відпускати не планую. Я думаю, себе просто питання для Севеджа, ти нащо сюди прийшов, просто тікай. Я сліп натискаю, щоб ти втік, а він байбекнувся, прибіг, а файт вже ніхто не може провести. У вас ніяких опцій, у тебе немає арени, РП був витрачений, і Рошан з'являється прямо зараз для Passion UA. Абсолютно третій ідеальний Рошан таймінг. Для них ставився. Третій Рошан. Анонімний до того ж Рошанчик. Інвокер, ріднесенький. Я не знаю, до речі, інвокеру, може друїду? Так а чому інвокер під масовий прокаст? Ну добре. Вони оцей РП дають, і ти... І все, і розбігайтеся. В арені, ну, то у них всього достатньо. Під якийсь стрибочок просто. Ну добре. Воно і показує, що так, дуже важливо, воно ж показує позицію. Може Віспера позицію. Побачить? Віспера побачили, але вчепити якось його треба. Ну добре, той виходить звідси. Так, ну що?
Саваге, це, звісно, зараз прямо такий. Навіть, знаєш, не якась там колода надії, яка в океані плаває. А це прям, ну, корабель, який такий стоїть і каже, ну, давайте. Краще б я був колодою. Нащо ви з мене зробили корабель? Ведмідь. Глейпнер забирає собі. Ну, тому що просто немає куди лондроїду його вкласти. Три слоти всього працюючі. Ну, нормально. А до речі, як ти коли перекладаєш слоти ось цих неактивних, вони також 6 секунд мають кулдауна, як зі стешем? Я думаю, це логічно було б так, що у тебе просто 6 слотів рюкзаку. Рахується як 6 слотів рюкзаку. Ну, бо нічого б не заважало тоді просто клацати. Перекладати. Ну так, Глейпнер переклав. Ну та. Потім дисперсер, все це натис переклав на... Так, а може в цьому і нюанс? На кріти. В цьому і суть. Ну, не так важко, я думаю, що для професійних гравців перекладати слоти це не супер важко. Ну, хто його знає. Так. Пішов демонтаж споруд. Віспер повіз лондроїда. В нього Егіда, не варто про це забувати. Він досі живий, стрибає батюк. Лондроїда можуть перший раз втратити. Але він досі гризеться, він просто згризає героїв, але падає Марсі. Якось тепер треба звідси вийти, тому що Віспер зараз може повести торнадо непогане. Пішов розкаст від інвокера, але в приголомшенні стоїть лондроїд. Треба якась хелпа трішечки йому, ось вона є. Там просто Севедж ледь живий намагається вийти на свій фонтан, але Батюк вже далі йде за ним, просто під БКБ, під своїм аганімом стрибає на нього, намагається згризати. Там паралельно просто знищується вже все підряд, що потрапляє під руки Фріку. Віспер намагається в БКБ, можливо, вивести когось, повіз Марсі. Вона після байбеку, але Віспер падає, в нього є байбек, він може його натиснути. Втрачають ведмедика, втрачають великого ведмедика! А оце вже дзвіночок, тому що байбеків немає. Нащо полізли під фонтан? В який момент ви вигравати цей файт стали, що ви вирішили, що під фонтан треба? Марсі просто застрибнула на спину Магнусу, який вже їхав на фонтан. Поїхала, потім сіткою підтягнули ведмеда. Це невеличкий крінж від команди Passion UA, скоріш за все. Замість того, щоб просто зламати лайн, опа, зробити... Саваге. Ну, да, Севедж може дійсно підбалансити трохи. Ну добре, тут мається колупати Батюка. А нема байбеків. Нема байбеків. Так, лінію зламав. Ні, не зламали. Казарми стоять. Нічого можна було зламати казарми. Потім один єдиний клятий барак на топі доламати всім натовпом. А просто занадто багато собі дозволили оцей дайв. Ну, задля чого? Я не дуже зрозумів аганім на інвокері. Якщо ви, ну, якщо ви віддаєте 6 тисяч нетворсу в руки людині, то може вона використає тоді? Ну, катаклізм. Ну, це ж все. Ну, тут ще ж... Чому їй передали аганім? Щоб був... вона натискала катаклізм. Я чому був проти цієї історії? Тому що, ну, по факту немає ніякої нормальної фіксації під це. Так натисне, вони розбіжуться, вони зламають стрій. Навіть якщо ви не внесете демедж. Це тобі нічого не варте. Ти витратиш трошечки мани, але команда суперника точно не буде битися стояти. Вона буде тікати. Вона ламає стрій, ви вже щось собі видумуєте. Це одна зайва секунда на подумати. А це в файті це дуже багато. Навіть півтори, поки вони відійдуть, повернуться назад, ви вже зрозумієте, що вам робити. Позиція повністю ламається з катаклізмом. Ну, можливо, наступного разу. Просто він БКБ натис, прожив весь БКБ, потім торнадо, все це, і дуже багато часу було. А він, врешті-решт, так і не вкастував. Може, зараз спробують щось зробити, але питання в тому, чи підуть Passion UA, тому що, ну, немає гіда. І по байбекам ситуація така собі. Ну, точніше, ніяка, їх немає ні в кого. Угу. Марсі викуповувалася, а врешті просто немає грошей. А стосовно... Залиште мені мої гроші, як то казали. Ага, нема на що жити. Так. А стосовно фіксації, то чи БКБшки вже короткі, і от той самий Глейпнер нормальну функцію виконує. БКБ, коли закінчується у OG, ти просто Глейпнер з ведмідя викидаєш і даєш катаклізм. Сильно багато діспелів праворуч немає, щоб оце все і вийдете. Так, 5 тисяч переваги в OG тепер. Ну і трішки вони перехопили ініціативу. Питання в тому, чи зможуть вони щось зробити із цим. Так, біжить ось цей Greater Trend. Тепер ви дізналися, що його можна переманювати. Так.
О, що? Отак. А нормально, що у нього 300 демеджа з руки? Ну так, так. Я так розумію, що він чатам вже додає. 5-100 хп, 300... А можливо, можна просто, ну, типу, герой видалити і просто цих трантів між собою пустити грати? Я б на таке подивився. Енчаш додає, так, за рахунок так, енчанта? Так, так, так. Додаткові. Ну там же ж пам'ятаєш, що то були історії, коли там Щеном і Енчантрес настакували там по мільйону хп. Угу. Енчента потім, так, загняли вам на базу? Та-та-та, там прикол такий стояв, на який ти дивишся і такий, а? В спинку хочуть зайти Passion UA? Всі в смоку, смок ні з кого не спадає? Але там Vision свій відаучи, ось чому біда. Вони будуть це бачити, вони будуть готові. Батюка помітили, на Батюка зараз напад. Silence кидається, РП видається в одного, це нормально. Там Севиш розкладає величезну арену, він під Amplify руною починає бити ведмедика Фріка. Той загинув, він прикликає ще одного, треба трошечки бити. Можна зараз втратити ще одного і повезли просто головного ведмедя в арену. А він натиснув, що він? Звичайний санстрайк? Це санстрайк звичайний. Я не знаю, що ніше мутить насправді. Я не знаю також, там віспору боляче, але треба якось добити його. Фернанс включається. Оце надія команди. Оце потрібно, щоб він зараз просто всіх згризав, але поки не вдається. Телепорт від макаки, вони всі тікають. Та, ну піймайте хоч когось. У мене поплава, мені здається, що може аганім на інвокері вже щось інше дає. Та ні, ні, ні. Катаклізм просто став талантом там, не знаю, на 25-му рівні. Якби було так, я б думаю, ми б уже про це дізналися. Ну, об'єктивно. Інвокер аганім. Так, найн, мінус БКБ. Далі ловити, ну, якось. Захватайте їх за що-небудь вже, я не знаю. За футболку, як в футболі просто, і на землю. Поїхали. Так, забрали найна, але от що робити далі? Що, чекаємо наступного Рошана, напевно. От якось від... Саме файти в Рошана в першу UA виходять найкраще. Все інше поки що, ну так собі. Що там, все те саме? Та ніби не було ніяких змін. Я просто, ну я... Ну, я прям сорі. Не знаю, може він щось... Може він забувся, що в нього аганім є. Таке буває насправді. Там зів його ти на автоматі, вже не пам'ятаєш, що там, ну, що там світиться якийсь цей там, не знаю, кристальчик. Ну, світиться, то й світиться. Dota 2 комп взагалі не працює. Це, до речі, ну, взагалі незвично, що щось не працює, пов'язане із Дотою. Стрибає непогано на трьох героїв. Тут батюк, розкладається арена. БКП від Тімбера, той буде виходити. Ну, найс, забайтили на арену, це вже дуже непогано. Проте потрібно продовження зараз якесь. Гем з'являється від себе, а Скейтікс кап у Фернанса. Ну от Фернансу треба все ще робити, стояти зараз, бити, стрибають на себе, вже боляче, фір по ньому, просто захристи потрібно герої якось. Ні, натискається сліп від себе, і всі гравці стоять. Магну зараз може так шедеврально сюди застрибнути, якщо захоче. Ні, він не стрибає, натомість стрибає Флако на Манкі Кінга, той на шарді виходить, падає. Мілішна казарма, там на Віспера сідають, не дають йому просто жити. Той змушений на сківері просто виходити на фонтан. Там 400 хп лишається в бідолаги. І лінія впала. Залишається одна казарма в топі. Треба щось з нею вигадати, треба щось придумати. І Чандрес БКБ тікати. Вилітає, так. Ой, Батюк гарно застрибнув, але продовжити чимось. Немає взагалі чекати нікого. Чекати звідси, там Ніцше, здається, йде ламати останній барак. Схоже на те. Навіть якщо Фріка втратять, це буде мега-кріпи. Він без байбеку, він без байбеку. Так, мега-кріпи зробив. Та, пофіг взагалі, насправді, мега-кріпи зроблені. Це вже пів справи. Та, Ніцше просто відокремився від команди, щоб побігти зруйнувати базу суперника. 8К переваги є за OG, але то не суттєво взагалі, тому що, ну, ми розуміємо, стратегічна перевага, вона зараз на боці команди Passion UA. Батюку боляче, Батюк має гинути. Та, Батюк не виживає, ще й сюди прийшов для чогось Флаку. Ну, зараз третій байбек, напевно, буде за гру натискати. Зараз подивимось. Фуріон Рапіру вирішив придбати. Просто обережно зіграти. Все, у вас мега-кріпи зроблені, просто спробувати зіграти обережно, і у вас тепер набагато більше часу, вам не обов'язково щось ризикувати і вигадувати.
Є Рошан? Чи захочуть зараз Аучи спробувати зіграти в нього? Фуріон придбав рапіру. До рапіри прям дуже ай, зличить. Хотілося б побачити. Фуріон бачимо, що на останні гроші, скоріш за все, ще й Муншард собі придбає. Тімбер викуповується. Щоб не викуповувався, типу не викуповувався ведмідь. Хоча по факту ви ж розумієте, що ведмідя знають вони, що у нього там просто таймер. Має ведмедика, на ніч нападають, той БКБ, тікати якомога далі, арену поки не кастує, лише зараз кастована арена, але забрати якось можливо Севеджа, Фернансу не вистачає, банально шкоди, йому потрібна якась підтримка, Найн тим часом з рапірою починає демонтаж, починає падати трон, гліфу немає, трон може бути зруйновано, Найна якось забити, будь ласка, ні! Ну це шок, це просто шок, господи боже мій. Це просто, ну, щось незвичайне, я не розумію, ну, яким чином ці Фріку, і він же Йовай. Це от прям треба, бо грати вдову проти Луни, я б не радив, реально, Луна на 25-му. А що? Ага. Що? Він гратиме на трійці через шмаркламет. Я думав, ну, в чаті написала це, але, ну, там, я думаю, думав, що, знаєш, поки ще час іде, він змінить грань. А він не змінив. Ой. Так, а це, ну, програли. Ну, виходить, що не в два кори, а в одного будуть грати. Ну, виходить, що, ну, взагалі без корів будемо грати. Добре, не буде корів. Всі ютіліті, всі жорсткі ютіліті. Всі збираємо Тараску, Крімзонгард, Кірасу, це знаєш, як оцей тейк, Лінкенсфера і БКБ. П'ять сапортів вже ж мають виграти в п'яти керрі, якщо так подивитися. Ну, якщо почати так, і якщо закінчити до 12-ї хвилини, то можуть так. Головне, щоб серед сапортів шаман ще був, щоб можна було вежі хоча б якось пушити. А, ну, а можна хоч одне логічне пояснення цьому муву? I don't know. Ну от, хоч одне логічне пояснення. Тобто, в тебе є вибір. Шмарклемет. Знову ж таки, Брістал, позиції 3. Шмарклемет. Червона ганчірка, яка просто навалює тобі купу демонжа, купу мувспіда, і ти просто, ну, вбиваєш там героїв за два удари. Не він буде бити, буде бити всі інші. Угу. Якщо так подумати, то чотири герої мають неабиякий керрі-потенціал. Всі, окрім Брістлбека з цим шмаркламетом, мають величезний керрі-потенціал. Тобто навіть якщо вдовго пограти, Enchantress ми знаємо, що в лейтгеймі робить. Ти вже перевзувся, так? Пілка з артефактами. Я от тільки зараз просто проаналізував нарешті, а не просто продовжив язиком молоти. Процес аналізу завершився. Просто вімкнув голову трохи. Витягнув її з-під столу. Тому... Ні, ну треба вдовго грати. Шмарклемет прям абсолютно вірний. Опа, мінус кур'єр. Мінус ресурси. Так, ну щось ця пауза, яка затягнулася, поки мені не дуже подобається, до чого вона веде. Але, ну добре, окей, не будемо зациклюватися, подивимося, як це реалізується. Типу, прикольно, але знову ж таки під питанням. Ну, оглянемо, як воно вийде. Тут от, ну, десь позитивного Луна 0 кріпів. Ну, ось тільки першого забрала. Зараз, можливо, ще забере двох. А все. Починаю 23 савіч добивати кріп. Все, програли. Пишіть Олександру Зінченко. Треба вертати айсберга. Різко просто. Погоджуюсь. І айсберг на сейфі з тревелами першою шмоткою. Нормально. Сюди! Нормально. Тревела Міддас. Ну просто він останній раз грав, коли... Ну реально грав, коли так грали. Це було давно. Це було неправда. Так, ну таке. До речі, ну, мід не найлегший для Ніші, тому що Зевс зараз це той герой, який стоїть, мені здається, проти будь-кого. Абсолютно, я не знаю, якого героя вигадати, щоб там щось Зевсу прям ультра неприємне запропонувати. Так, є якісь там ситуативні, можливо, якийсь там Вайпер, який може просто так спробувати позонити тебе, я не знаю, можливо, там СФ якийсь грамотний, який там на койл посадить. Всі інші, це, ну, для Зевса спокійна лінія, він стоїть, добиває, нічого не турбує його. Ну, може, зараз парадоксально виграє все-таки Ніча. Ну, снайпер. Чисто на скілі. Ну, подивимо ще мінус щось один кур'єр. Що з кур'єрами не вдається, щось вони, ну, маршрути біда якісь якась. Вибирають, не зовсім ті, що треба. Чисто бідося з кур'єрами. Так, лінія у нас зламалася повністю, поки що.
Це як будь-яка, мені здається, кур'єрська служба. От наступний раз, куди? Нижня лінія, тір 1 вежа, я не поїду, вибачте. Відміняйте замовлення, можете мені одну зірочку, мені чхати. Там реально, ну, звідти не вертаються. Що це за адреса проклята, оцей нижній лайн? Це Виноградар десь. Так, ну і от нафіг взагалі. Нехай самі приходять, забирають, якщо їм треба. Все. Так. Поки так собі. О, інвокер дуже файно стоїть. 18 на 2 проти 19 на 4. Взагалі ніякого дисбалансу там немає. У інвокера по статах теж все добре. У Зевса потрохи закінчується мана. Це означає, що спамити він не буде по інвокеру. Тому, можливо, нічого. Тут така ситуація. Йому там мають зараз аркани вже приїхати. Плюс-мінус. Та й пофіг. Аркани мани тобі не дають все одно. Не дають. Ну, я маю на увазі, манапул не збільшується в тебе. Ну, так щось відновиш собі. Але швидко так само закінчується мана. Ну добре, переконав. Не рахується. Переконав. Вірю. Такий тейк я готовий повірити. Ну добре, добре. Так. З рівнем, так як ми і на попередній карті казали, та інвокеру дійсно стає трошечки простіше стояти, тебе і демедж збільшується, і скіли приємніше натискати, все по кайфу. Так, в топі там що тим часом, ну, Луна потрошечку теж до свого підбирається, 15-2, 19-5 у Крістлбека. От мені цікаво, який білд має бути тоді. Теоретично тоді це мають бути фул аури на Брістлі. Ну, тобі немає сенсу збирати Блудстоун, тобі немає сенсу по факту збирати той самий Аганім. Так, так, немає, немає. Ти все, що можеш зробити, це, ну, типу, торгувати спиною, та точніше, ну, тупою, в результаті з таким білдом, і в тебе мають всі інші вбити. Так, тут поки що досить неприємно притягують у нас Фернанса і боляче йому накидують. Сєб загине, мені здається. Та ні. Ні, у Сєба стільки, але все одно дуже боляче Сєбу, батюк там нафиркав по ньому. Ну, Сєб якби далі пішов, міг би загинути. Ну, я ще забуваю, що просто проти Брістлбека стільки тобі імба, ХП відновлюють постійно. Ти по факту все, що купуєш, це стік на лінію, і тобі, ну, тобі більше нічого не потрібно. Ну і, можливо, шкарпетка потім. Все, далі твій білд закінчується. Так, Savage. А де саппорт? А стіків нема. А саппорт є якийсь? Може? Ну, дворазовий чемпіон Інтернешнл, може, допоможе якось? Та ні, навіщо? Ну, це ж, ну, в сенсі, як це дворазовий чемпіон Інтернешнл, а буде допомагати Savage'у. Саваги. В чому він, ну, в чому я можу тобі допомогти, реально? Savage. Фрік. Опа. Втратив свого ведмедика. А себе б як не втратити, не вийде. Не втратити себе, тому що тут Вістпор собі настакав нормально шкоди, ще й ведмедя втрачає другого. Так, дуже неприємно. 486 плюс 3 сотки згори за ведмедика забрано. Це 800 тільки що зараз було зароблено. Навіть якщо він загинув, там йому пофіг взагалі. Аркани з'являються в Крістлбека після смерті. Ну, зараз такий підйом жорсткий у Primal Beast стався. Ну, там, та, там прям, типу, надійшли виплати за акції. Квартальні. Вклався в екосистему Доти. Трошки таке собі. Ну, окей, в нього, anyway, ресурси в герої. Ми вже таке бачили, він має повернутися там собі далі спокійно качатися. Інвокер в міді почав випереджати досить таки сильно Зевса. Там 45 на 37 зараз. І на Найна таке враження, що хочуть спробувати тут якийсь генг влаштувати, але той все бачить. Прекрасно розуміє, в нього є руна невидимості в разі чого, тому йому нічого не загрожує. А оце б вже прямує викрадати руну, і йому це не вдасться, тому що Фернанс повернувся. Ну, а от себе мають втрачати. Там є, звісно, стіки, є там сіточка, може трішечки часу виграти для себе, але є. Тут чим далі, в принципі, продовжувати. А немає. Ілюзіями відблочив, щоб далі плювків не було в спину. Геній на себе. А я думаю, чого він ілюзії не контролить? А виявляється, контролить. А, він просто чекав влучного моменту, щоб зблокувати Брістлбека. Це Себастьян Дебс, геній. Доти. Себастьян Дебс. Це він. Так. Найну тут випалюють ману. Але знову ж таки, руна невидимості дорівнює невразливість.
Ну, тут нічого взагалі. Опа, все. Опа, фрік. Ну, вбили тут. І ще одного прибирають. Ну, щось поки сайди прям не дуже добре. Тут по кріпах все гарно. Фернанс хоче забрати на найгоріших ще один. Добре, опа. Найс. Nice. Туди його. Соло кіл, 4 соточки для Фернанса. Взагалі ідеально. Ну, перевага невеличка є у OG, але бачимо, що інвокер домінує центральну лінію. І це інвокер, яким відкривалися. Просто інвокер на first pick. І поки немає чим зупиняти інвокера. Питання, що далі, тому що хотілося б, можливо, якоїсь допомоги від нього на сайдах, але тут фрік сам приходить в мід, таке враження, що хочуть забрати вежу вже на 9-й хвилині. Сепса тут як втішний подарунок ще до цього всього. Правда, там Брістлбек помирає від Севеджа з неприємних новин, тому що Найн зробив ротейт. І Найн ще, до речі, досі не натискав на ультимативну. Ось тільки зараз вона полетіла. Таке відчуття, що це він себе забрав, так? Ну, є таке, та-та-та. Але тут Віспера, спроба буде, можливо, забрати. Ні, приходить Севедж, Фернанса мають залишати. Можливо, кріпам віддасться. Намагатися? Так, гарно. Так. Гарно. Добре, дійсно, добре. Притягнувся 23 Севедж туди, полишив лінію. Так, він знайде, чим займатися на трикутику, але він лишив лінію для Брістлбека, фактично. Та, стояти на качі. А в нього все чудово на Севеджі. 4500, 10 хвилина, прям дуже непогано. Ну, ти проти Бріста з шмаркламетом стоїш. Ну, йому. Тобі подарували це, якщо... Ну, це хоча... ж ПБ на ньому робили, до речі, так? На 23 Savage, здається. Так, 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 так. Угу. Але от бачимо, що згодом все одно кіли були зроблені. Це Бастіан, ілюзії використав одразу, вони зараз будуть розвалюватися. Ну, себе тут заберуть. Так, гарно зіграно, ніж робить ротейт. Ну, до речі, отут уже катаклізм є і під що натиснути. Там як-ніяк є зв'язка від. Худвінг? Тому це трошечки надійніше, ніж та все, що було в минулій карті. Подивимось. А він все одно збирає аганім собі? Ну, добре. Я просто не зовсім розумію ідею цього. Тут зараз тобі буде файт, я потім продовжу. Намагаються типу почіпляти себе, але вже команда OG підходить, і батюка можна спробувати тут лишити, якщо якогось контролю надати. Ось є верхня від Найна, але батюк досить таки швидкий. В нього 400 мувспіду, в нього є ще лотус, там стіки заряджаються, все нормально. Він має звідси виходити, ще один болт не дістає. Окей, стягнули героїв, непогано, Лондроїд цим користується, викачуючи нижню лінію. Інвокер разом із Худвінг в міді. Ну, поки окей. Друзі, ну і нагадуємо, що за цим матчем та і всіма кваліфікаціями ми спостерігаємо разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені колективи. Так, себе знову побачили, спроба буде швидко забрати, але тут є Найн. Він нічим не допоможе, питання, чи сам не підставиться, ну, напевно, ні, тому що Севедж також підходить. Тут вже на розвороті намагається щось зробити, ніж будуть залишати. Та, тут це надто багато шкоди залетіло, спроба буде її флаку теж не відпустити звідси. Вдається даблкіл для Віспера, гарно проводить Віспер, в принципі, дві останні гри. І на Оманосі ми пам'ятаємо його раннє підключення до команди, та й потім в подальшому там небагато місплеїв від нього було. Так. А що в нас Віспер буде збирати? Чи буде це стандартний якийсь там Blade Mail БКБ? Чи можливо щось видозмінить він? Блейдмейл Аганім поки стоїть від баєм, отакий вирішив робити поки білдачок. Ну і там глянемо. Сорі, я заслухався, задумався, задивився. Нічого, буває, буває. Відволікатись теж потрібно. Розгрузку для мозку влаштовувати. Арі і ЛСО повезли батюка. Під себе, під Віспера, можна ще й в лапки взяти, постукати трішечки, шарпшутер залітає, але поки від нього користі небагато. А от уяви, якби тут, ну, от, працювали просто голочки, ну він же ж похоронив би двох вже.
Він же ж реально взяв би просто і на місці похоронив би двох людей. А так він сповільнив трьох. Прикольно, ну все, вони вже просто втекли за півкарти. Що далі? Ну, вирішив так. Вирішив, що не він буде демедж-ділером, а просто, ну, все-таки зменшення цього армору. Спинка-то така сама, просто що не дамажить тепер. Так в тебе один герой, який б'є з руки, ну, типу... А інвокер? А, інвокер топ-6 чомусь став, а... Це не стільки я відволікся, що інвокер вже топ-6 відправився? Ну, ти спочатку карти не говорив, якщо ти що. Ну, а, першої до того, що взагалі я розпочинав ефір, а я підтягнувся і мовчу весь цей час. Не даю про себе знати. Ділку знайшли, вбили. Боже, як все стрьомно може закінчитися для Passion UA? Та, але, ну... Треба зараз щось вигадувати. Вони вже показували, що в принципі на якихось таких йоло-мувах вони, ну, просто перевертали. Головне потім вчасно, ну, оцей рубильник, знаєш, перемкнути назад в положення нормальної гри. Щоб йоло-мув, йоло-мув не утворився. Там просто, ну, коли запобіжник перегорає, воно все, воно починає рушитися абсолютно все. Луна качає, бачимо. Сайт оцей з Ancient'ами зараз забере руну досвіду. Руна досвіду Radiant лежить на землі. Я думаю, там зараз, в принципі, Лондруїд з цим займеться, забере собі. Ну, луна величезна. В луни вже Mom Dragonlance половина від Яші. Такими темпами, я не знаю, ну там, типу, вона на оптимальний свій, на оптимальну кондицію вийде за хвилин там 7-10. І це вже буде величезна проблема, тому що, ну, поки у Фріка не дуже добре. Ким грати, не зрозуміло, тому що в тебе Брістлбек соло грати не може. В тебе інвокер, поки, ну, топ-6 сходинка нетворсу, як ти й казав. Угу. І ти такий дивишся, ну... Типу, Enchantress, Hoodwing, давайте, друзі. Давайте, качайте. Щасливо. Реально, нам не вистачає корів. Все, Бріст купив, аркани на цьому хай зупиняється, стакає для вас, ви будете качати. Це все і все. Треба більше глейпнерів, імпетуси, щоб летіли усі боки. І 80 хвилинна каточка. Бо праворуч хто в тебе в кора перетвориться? Нага? Не думаю. Ну, на Назі важко, так. Так, не ті шмотки збирає. Не джабс, коротше кажучи, з третьої позиції на Назі. І просто фул кері. Такий, да, я трі... Він грав з Севеджем в команді, він розумів, що йому треба. Я трійка, все правильно, я трійка. Ви все правильно зрозуміли? Так, я третя позиція. А чому ти збираєш там? Ну... Батерфляй. Ну, подивись. Ну, подивись на це. Ну, розумієш, в мене просто десь, ну... Якщо порахувати абсолютно всі ігри мої на Брістлбеку, в мене десь ігор, напевно, 400. Ну, типу, я от на це дивлюсь, мені боляче. Ти брав хоча б раз шмаркламет? Так, я пробував його на п'яту позицію через шмаркламет, мене просто, ну, винесли вперед ногами. Чи в тебе артефактів не було, а з третьої ти... Ні. Я ось зараз на це дивлюсь, я не хочу. Ну, я бачив кінець цього відео, в кінці вони кричали «Мамо, я не хочу». Так, Фрік тут зараз має помирати. Мама, шмарклі. У мене шмарклі, реально, тримай, синочок, підітрися. Так, щось... Руки опускаються. Ти ж бачив той мєм, де доктор? У мене шмарклі і слабкість. Ну, це тому, що ви шмаркач і слабак. Це ж це з клініки, здається, так? Ні, я не знаю. Та ні, в клініці я не пам'ятаю. Ну, може і так, але не пам'ятаю, що в клініці було. Це просто якась така картинка. Так. Клініку я часто дивився, мені здається, я запам'ятав би, якби то звідки. То звідти. Так. Ну, гадав ти мені про клініку. Може, і час настав випускати JD. Розблокував спогад. Так. Бо час іде, а золото не з'являється серед серіалів. Ні, ну, до речі, тут я з тобою не погоджуюсь. Є достатньо. Яке сучасне золото? З того, що прям нове, я подивився, цікаве. Так, зараз чекаю, у нас тут мають вбити, в принципі, Фернанса. Хоча непогано, тут Фрік трішки допомагає, приходять сюди.
Тюк разом з Флако. На Луну пішов фокус, але там є ультимативна. Там може команда підтягнутися, команда не підтягується. Севеджа просто мають похоронити. А ось це. Севедж виживає, телепорт звідси не має чим допомогти. Там Севедж майже загинув, тому що він вирішив використати пікбол на себе і стояв в корінні в хексі 4 секунди. Це ж... Як його не вбили за це, я не розумію. Нормально. Ну, мало прокнути, якась зайва блискавка і просто вбити його, щоб ми всі ахаха, Севедж, ахаха. Ну, виходить, що не можемо так зробити, тому що ну, все прораховано. Він нормувався швидше до наги, щоб та натисла сліп. Так, і що ти кажеш? Яке сучасне серед серіалів? Дивись, мені сподобався із того, що я дивився, це хрещений батько Гарлема. Не бачив. Прям класний серіал, типу про... Прям золото, так? Чи ні? Ну, дивись, от, золото... Поруч з офісом може десь стояти? Чи з клінікою? Ну, я думаю, може. Я думаю, з часом він, типу, набере свого, тому що він досить таки гарно зроблений. А поруч з Сопрано може стояти? От тут мені важко, я Сопрано не дивився. От Сопрано не дивився, тому тут мені важко якось сказати. Ну, коротше, час покаже. Я, ну, золото там, воно ж все розкривається з часом. Ти ж не можеш... Хто там думав, що от вийде там офіс той самий, що це стане та от настільки культовим творінням? Типу, всі там його дивилися по телебаченню в Америці, такі хі-хі-ха-ха. It's very funny. А потім же, коли ти такий там, а, о, прикольно, це офіс там знімався 10 років назад, ти працюєш зараз в офісі, і ти такий, о, так це ж реально так все відбувається. Я просто не працював ніколи в офісі, але все одно дуже смішно. Так, тут Флако має гинути. Там, забирають його, приходить Батюк, зараз всіх як заплює, фокус по Луні, Луна натискає екліпс, Луна досі жива, в корінні торнадо, непогано, можна спробувати Віспера також не відпускати, Віспору щось-небудь накинути на спину, на голову, Санстрайк, ну якось занадто на випередок давав його інвокер, але наче як мають збирати, та є Глепнір, є коріння, зв'язка, мінус два. Під стаками ГУ, насправді, ви подивіться, що відбувається з героями. От вони, якщо не вбивають Брістлбека швиденько, а важко його вбити, там брасерки плюс пайп, бачимо, що все-таки довгий файт, коли у вас така кількість мінус армору на вас висить. Ой, гарно, вже дуже, гарно. Дуже важко. Руну здіспелили, тепер продовження якесь потрібно. А чому ти на інвокері на 20-й хвилині граєш без шарда? Чол, ти взагалі тут? Він копить на аганім. Ти, ну, ти розумієш, що зробить твій шард з всом просто? Ну, от він натискає свій heavenly jump, стрибає якось цей Маріо вусатий. А, ну, а ти йому просто туди на обличчя кидаєш ЕМП шардове. І герой стоїть на місці. І ти просто його зрученьки. Ну, не на часі. Зрозумів. Щось важливого ще лишилося. Тим паче, що це не хоче він витрачати ці гроші. Це ж інвокер якраз таки зрученьки. З Хюрікен Пайком, з Вічблейдом. Ні, ну не хочу, то не хочу, в принципі, ну що, я... Виб'є команда з Торментора. Саппорти придбають собі, а він має вибити з Торментора. Собі Батюк топ в цей момент розпушує. Цим, так само його команда паралельно в мідлейні штовхає лінію. Щось сатирчик стоїть. Катапульта ніяк не підійде, тому бекдор працює на тавер. Нічого не спушили. Поки що. Можливо, зараз доведуть це, не дає Арія цього зробити. Ну, якщо танкувати тавер, то можна. Можна спробувати вбити. Так, гліф нарешті спадає. Під Алакріті, під Соларом, там нормально воно все розвалюється. Так, в чаті, ви генії, які мені почали писати, що глек на коментаторі. Шард можна купити, якщо що, з 15-ї. Це торментор у вас стає на 20-й. Ви генії. Недопоняті генії. Я вам, ну, так, трошечки очі відкрию, якщо що. І до речі, Тотус туди ж так само вписався, так що ще один геній. Непонятий. Але нічого. Воно як серіали золоті, вони з часом розкриваються. Дві вежі зламали, одну в мідлейні, іншу на топі. Гарно, дійсно, впоралися швиденько. Ми бачимо просто, яка сила дійсно є в ведмеді. Якщо його ніяк не контрити і не контролювати, то він дуже багато всього руйнує. І повернулися назад, що важливо, оцього пацюка, літючого пацюка, який не давав пушити, який постійно скіпав пачки, знайшли і разом із Кажаном пробили.
забрали Арі. Не відіграли по нетворсу глобально нічого, як 4 відставали, так і відстають. Але ж ми бачимо, що просто захоплюється потрохи територія. Вони просто вибивають вежі, згодом можна розставити віжен і грати більш розкуто вже на ворожих локаціях. Луни до БКБ ще 1500. Треба знайти десь. От би знайти десь 23 Севеджа в соло. Він без БКБшки, тип-аут зробити не може без БКБ. Його знайшли, це класичний Саваге. Така допомога для Passion.ua. Просто. Олександр Зінченко, будь ласка, телефонуйте Саваге, поговоріть. Може щось там... Може щось порішаєте. Якісь там ці квиточки на матчик, якісь ще щось. Давайте, чисто скажіть, що весь Лондон чекає на Саваге. Саваге, Саваге. Так, все ж таки, Брістал, до речі, пайп зібрав собі перед Аганімом. Зараз тільки він виходитиме в нього. Окей, я все ще вже в такому білді проти Аганіма, але подивимось, можливо, там хоч трошки якоїсь шкоди він і додасть. А в кого Аганім? А, ну, Брістал виходить в нього потроху. Не інвокер ще не інвокер. Та ну нехай. Ну, голки то все одно голки. Ну, так. Шмаркламет то по суті, що це ж фиркання від демеджу, яке по тобі залітає, а так голки все одно твої працюють. Так, ну а що, можливо, зараз спробувати якийсь файт намутити? Можливо, десь когось піймати, але ні. Поки розділяються занадто сильно по мапі, я думаю, другий шарт будуть пробувати так само вибивати. І вже потім щось якось надумається. Ну чекай, зараз для інвокера буде Брістал шарт. Букер, батюк, ну ні-ні-ні, тут кінцево. Ти ніяк не виживеш. А був би... А не вжиш би він навіть якби був тут. Тут просто без шансів взагалі. Там 4 потвори, в одної з них 5000 хітпоїнтів, як би він їх вбивав? Ну тобі стоїть німбус згори, тебе там катають в ласо, і ти такий, ну блін, от взяв би. Ніби знаєш, оцей варпас, він прям все, імба, не контриться. 146% вінрейт Брістлбека з варпаса. Так, воно і є. Ну. Це просто ніхто не шарить ще. Як там, не якісь непоняті генії. Так. Тільки грають. Хоча б факту шмаркламетом грає. Генії, якого не розуміють. Ну, це теж правда. Ну, от він виграє. І він останній файт прям нереально заруляє. І що казати? Ну, дивись, може виграти, але це anyway не змінить мою думку. От, ніяким чином не змінить. Ну, типу, все, фундаментальна думка, да? Ніякі не змінити. Ні, ну от, якби знаєш... От зараз заходить Вілат в кабінет от сюди. І каже, Коля. Так. Ну, я зараз дослідив всю доту. Угу. Розмовляв з Дженкінсом, там, ще з кимось, розмовляв там, з всіми статсменами. Айсфрог мені телефонував. Угу. А у нього була нарада з найкращими трійками, з 33-тім, там, з усіма. Угу. Шмаркламет реально тема. Угу. От, що ти скажеш на це? Я скажу... А ти хто? Скажу. По-перше, так, мужик, ти доту заходив останній раз років 10 тому. І так я тобі повірив, що ти комусь подзвонив і вирішив запитати саме за шмаркламет. Я думаю, якщо Вілату сказати, що, типу, ну, от шмаркламет, він такий, типу, що? Це щось... Ви самі слово вигадали? Так, це ви, типу, щось вигадали, чи це, ну, типу, зараз потрібно щось таке передати там військовим. Типу, якщо що, там, скиньте посилання, ми глянемо там, що треба. Коротше, не, я зрозумів, не впевнений тебе в цьому. Ні. Добре. Ну, насправді не дуже то й хотілося. Типу, мені не критично. Якщо ти лишишся при своєму і Passion.ua все одно виграє, нехай буде. Я буду тільки радий. Ну, типу, розумієш, нам просто зараз реально тут уже потрібно балони з копіумом завозити, тому що поки що ситуація, ну, не найстабільніша тут. Плюс там в КСі теж такий валідол. Прям, ну, валідол. Вони, якщо виграють, то попри це, ну, теж нормально. Нас теж це влаштує. Нехай виграють. Так. Так, що там у Батюка далі? У Батюка далі, ти точно впевнений, що там Аганіма не БКБ буде? Ну, я в нього просто придбаний був вже по інбустру. А, он, так, по інбустру точно є. Точно, бо я побачив, там в кур'єрі у нього Ракс. Ну, 5К переваги. Один файт вирішує отакі питання. І в будь-який бік, насправді. 5 може на 15 перетворитися, і 5 туди може перетворитися в 5 в інший бік.
це все одразу в рефрешер виходить, тобто без Октаріна, без нічого такого, там Аганім, Кая, Аганім, рефрешер. Найн саме ось так грає, такий досить олдовий білдак. Тому що зараз там є безліч варіантів, ти можеш собі купляти ту саму філактерію, там купляти шардик, просто качатися набагато швидше. Ну, можна ось так. В принципі, теж непогано. Ну, на шардик вже всі. От шардик вже став олдовим, забили про нього. На нього, точніше, забили. Як на ілюзію, воно вже не розповсюджується, то все. Ну, от я думав, що все ще, типу, норм, але, в принципі, ти, якщо там цю 1400 інвестуєш там в Октарін... Ну, Кай, просто окей, з ілюзіями так. Була імба, коли не ілюзія, а зараз просто є, як є. На Enchantress напад, миттєво згине. Але витратили на це Eclipse, витратили на це Лесо. Зараз, можливо, якщо файт якийсь дасться гарний організувати першу UA, ну, скоріш за все, ні, батьок просто помирає і решта гравців звідси вже тікає. Там білочці потрібно якось вибратися і, в принципі, на тому цей момент програно. Ну, неадекватний демедж абсолютно в Луни. Це ми розуміємо, подивіться, скільки вона напхала суперника. Ну, а тут ліворуч взагалі ніхто дамагу то й не вносив. Вони якось чи не були готові, чи що, я не зовсім зрозумів цей момент. Ну так, так, файт просто вщент програний. БКБ з'являється в інвокера. Тут загалом БКБ так потрібно, так сильно потрібно проти Зевса і Луни цей БКБ. Поки що вас буде рятувати трошечки БКБ проти Луни, а згодом ми розуміємо, що і ніяке БКБ вам не треба вже проти Луни, а просто замовляйте місце собі десь. В перших рядах. Так, дивитися, як ваші опоненти проходять. 7К переваги. Оджі зараз... дійсно ефективно проводять файти. От побачили Віспера. Віспера ловити, у нього немає БКБ. 30 секунд ще кулдаун. Просто не пускайте його, не дайте йому пробігтись. Не дали пробігтись, Віспера зупинили, Віспера знищили. Дуже гарно. З 7К до 5 одразу все вертається. Отак, от правда, там падає Рошан із неприємних новин. Аналайн. Аналайн затрейдити Рошан. Ну, це гарно буде, якщо вони зараз сповна це реалізують. Там зараз, якщо Алакриті підуть навалювати, та-та-та, так воно і відбувається. Гліф змушені використовувати OG. Проте зараз Рошан, вони дуже довго його гризуть. Дуже довго. І тільки зараз ТПшки йдуть, вежа втрачена, сліп. Сліп дуже хороший, сліп. БКБ має, у Венвокера є БКБ. Є БКБ, там є пайп, там немає БКБ у Фріка, йому потрібно трішечки врятуватися, боже, там Фернанс просто склався. Всі тікають. Треба тікати, ну все, да, тут момент зараз цей, в цілому, ок. Типу, ви зламали там Т3, так, втратили Егіду, але перед цим забрали Віспера. Ну, ви і не могли там битися, ну, так, у вас так, тір 1 немає, нормально там пофайтитися ви не можете, аванпост не вам належить, тому окей. Трошечки хоча б на щось розміняли ту егіду. 6К переваги на 31-й хвилині не суттєво. От така величезна Луна, оце проблема, 22-й рівень в Луни, у неї скоро буде, ой, господи, у неї скоро буде 25-й. І це оці біми по двох, по ведмедику і його братику, ведмедику. Чи син він його, чи матір, хто він там йому? Двоюрідний брат, я думаю. Двоюрідна мать. Хто завгодно, взагалі, то фішка. От настільки він вирішив сейвово зіграти. Можливо, була думка... Хоча я не знаю, про що тут була думка. Якщо він бачив там Бетрайдера і Праймала, то там ні проти кого не працює БКБ. Ну так, так. Коротше, коли два біма залітає, і з них ще вилітають глейви, то двом персонажам, стоячи поруч, чи просто двом юнітам, да, в цьому питанні, ну, дуже неприємно стає. Так, вежа в міді падає. Ну, немає БКБ на інвокері, битися, напевно, зараз взагалі не хочеться. Якось би в сплітпуш якийсь пограти, кудись там відправити худвінг, відправити Enchantress, десь скіпнути пачечку, там її закачати, тут підпушити і так далі. Тому що лобове зіткнення, ну, явно зараз не на вашу користь. І так там Егіда, а ще й без Блекінгбара, ну, це взагалі сум печаль. Луно такий парадоксальний персонаж. От подивитися на її слоти, конкретно на демедж, нуль айтемів. Ну, ханда є, типу. Ну, ханда, так. Але частина ханди конкретно на демедж там з руки. При цьому дається бім, от, і тебе глейвами просто стирає. Так. Звідки той демедж? Ну, там трошечки мантастайл, да. Ой-ой-ой, небезпечно. Бачить Фріка. І зараз можуть чіпити.
Телепорт, його просто похоронять тут. Ні! Ні! Було ж це вже, ну, Фрік. Це ж було. Ну, в цьому місці вже ж було, минула мапа. Програна була саме тут. Та за що? Та за що, Боже, ну чому? Чому? І Батюка зараз будуть гнати просто як сидорову козу. Ой, ні. Ну ні, ну це знову починається ось цей чейн-фід, який був на попередній карті, який був вже тут. Ну не треба. От на тебе ще й брейк накладають, шмарклемет взагалі вимикається. Ну типу він завжди ж не працює, тому що ти не фиркаєш. Ой. Ну добре, втратили Enchantress, на це втратили Eclipse. So-so. А Eclipse, щоб пушити тір 3 і лінію зламати, вам не треба. Зараз просто тір 3 тавер падає і з мідлейном ми маємо розпрощатися. Так, тільки нюанс в тому, що ви втрачаєте тавер, бо у вас втрачається, ну, хата майже повністю. Ну так, ну, так. Там... Я ж кажу, що тут Eclipse не треба. Нічого забрали, все, і в меншості дефати вже вкрай неприємно, що ви будете брістелбеком дефати. Ні, ну зараз скандою просто плюпа залітає на третину і понеслося. А він ще раз хоче, та? Ну, я так зрозумів. Так, Фернанс. Обережно. Лінію втратили. Лінію втратили, Enchantress відродилась, БКБ він Вінвокера має бути. Але знову ж таки, ще триває хвилину Егіда. Як почати в неї, це взагалі питання незрозуміле. Там і так 3300 хп, там є Блекінг Бар, там незабаром буде Сатанік. Так, гинуть. Знову гинуть. Блін, ну Фрік на цьому ЛД, ну постійно якийсь прикол відюває. Ну от минула мапа була прорвана, тому що він просто загинув і не мав байбека на той момент. І просто встигли спушити трон. Зараз він загинув, це лінії коштувало суперника. Брейк, ніша, скається віспером. В центрі подій 23 Севич відбігає назад, демеджу багато по ньому не залетіло. Брістлбек відійти там назад. Вийти, бажано. Вийти, якось просто вийти зараз звідси, все, добре, хай там Батюк своїми соплями розкидається, хай всіх сповільнює. Так, нормально. Як же хочеться на інчі простого людського Хьюрікен байку і Муншарду. Ну, посипалося трошечки по луні, ми бачимо, що залітає імпетуси. Вкрай боляче. Давайте, все інвестуємо в Enchantress на ма. Ну ні. А Луна тільки, вже тільки не зараз. Луна з ультимативною, і Гіда в неї пропадає. Опа, Санстрайк. На розвідку. Чейзити треба? На хайграунді стоїть 23 Севич. Не треба, не треба. Брістлбека закинуло на хайграунд, він під німбусом виштовхують його, намагається втікти, ще форснули. Інвокером чіпили, інвокер в ласо просто підвозить його до Луни, Луна його спопиляє, інвокер не буде вже в цьому файті, можливо навіть і на цій карті. ЛД чіпляють, Фріку боляче, БКБ натискає, намагається битися, в нього немає шкоди, в нього немає ресурсів жити. Батюк на 20% хп намагався щонебудь зробити, його просто добиває ультракіл від Найна. ЛД останній з виживших, який залишається на цій карті, змушений Флако байбекатися, Себ вже стрибає його чіпляти, Віспер також іде за ним. Під Т4 дайвлять, після байбеку знищується Enchantress, ну і в принципі можна йти в трон, байбеків немає. Про це не знають, але зараз догадається. А OG, Passion, UA покидають цю кваліфікацію. Так. Наскільки ж пофіг було Луні от у цьому моменті, коли на неї напав Лондруїд і натравив свого ведмідя. Ти просто вмикаєш глейви і цього ведмедя взагалі помножуєш на нуль. Ось тобі і OG. Просто вигравайте другу мапу, подивимо, мега крипів зробили. І все.